Друзі, я вибачаюсь, цей чортів айфон, він мене вже дістав, він перегрівається, там просто сонечко на нього світило, він перегрівся і виробився. Ну, мене вже це задовбало, це вже декілька разів сталося. Отже, продовжуємо. Я вибачаюсь за цю вимушену перерву, зараз я сподіваюся, ви всі підключитеся. Будемо сподіватися, що може Деніс десь з'явиться і теж приєднається до дискусії, якщо можна це так назвати. Поки що це не дискусія, поки що я висловлюю свої думки з цього приводу, я висловлюю свої думки з приводу пропозицій та ідей Деніса. Нагадую, що в першій частині, яка тепер у нас перша, яка прервалася, я вказав на те, що Деніс, пропонуючи програму, да, план деокупації України, чомусь вона базована на тому, що хтось це повинен зробити, саму деокупацію. Тобто, якесь народне повстання повинно позбавитися олігархів, а вже потім він пропонує, що будемо робити далі. Так. Далі, повертаємося. Перший його підрозділ – це ідеологічний. Україна – це центральна європейська держава, пан Деніс, за яву таку робить. Я з цим не погоджуюсь. Це східноєвропейська держава на околиці, на самому краю Європи. Україні. Друге. Українець не раб Божий, а дитина Божа з храмом у себе душі. Деокупація релігійної свідомості повинна розпочатися з заборони УПЦ-МП. Московський патріархат. Дивіться. Релігію чіпати дуже-дуже проблематично в сучасному світі. Це дуже проблематично. Чіпати релігію, я вам скажу, що це таке. Коли ви чіпаєте релігію, це яке є промосковське, наприклад, да? І я прекрасно розумію, яку шкоду, як вони співпрацюють, в них історія співпраці з спецпідрозділами, з цими секретними службами Кремлівської імперії. Роками вони співпрацювали, і це все продовжується. І, до речі, цей французький мандрівник, він пише, він дуже релігійна людина, і він пише про Росію царську ще після Олександра II, як я розумію. Ну, це 1839 рік, це 15 років, там, скільки там... 20, може, років з часів Наполеона лише пройшло. Це, тобто в Росії кріпацтво. І він описує те, як росіяни взяли релігію і зробили це державною якоюсь гілкою. І як цим вони цю релігію споплюжили. Як вона... Тобто це очами людини, яка навіть ну, не заангажована абсолютно. Да? Це француз. А, і як боротися з московським патріархатом, я вам скажу... Є лише один шлях. Деніс тут, да? Ну, добре. Ну, хай Деніс трошки повисить. Боротися з московським патріархатом є один єдиний шлях. Для початку війну треба назвати війною. Потім по Конституції, по іншим законам ідуть всі заходи, які повинні зробити під час агресії, під час війни. Після цього починається аналіз, що ще використовує ворог, бо йде війна. І коли є докази, їх треба зібрати і продемонструвати, що є докази співпраці попів московського патріархату з спецслужбами Росії, тоді, тільки тоді є право у народу, у держави щось відносно цього робити. Просто сказати, вони всі промосковські, їх треба заборонити, то це порушення свободи слова, свободи совісті так званої. Да? І це якби... не буде працювати. І вас ніхто в сучасному світі не зрозуміє. Це треба зробити правильно, послідовно і все. І тоді це можна зробити. Але це не починається з заборони УПЦ-МП, да? А це починається спочатку з розриву дипломатичних відносин з Росією. Це треба розуміти. А не просто почати їх там насильно, наприклад, депортувати чи щось таке робити і робити з них святих мучеників і цим тільки підсилювати їхню позицію. Треба дуже-дуже добре розуміти відносно цього. Далі. Третій пункт. Українська нація є засновницею та материнською нацією більшості європейських націй. Ну, пан Деніс, може це воно самолюбство, воно гріє, але це неправда. Це не так. Україна не є засновницею та материнською нацією. Не те, що більшості, навіть половини і навіть третини європейських націй, вона не є. Давайте не будемо вигадувати і придумувати, як все пішло там з Київської Русі і все таке інше. Давайте не будемо придумувати. Бо коли Цезар лупив галів, то
там ще нічого не було, повірте мені на слово. Україна – це держава, створена українським народом, тому в паспорт має бути повернута графа «національність», яка б дозволила українцям мати право на частку національного багатства України. Так, давайте пан Денис і всі інші вам поясню. Україна як держава була створена купкою партократів Радянського Союзу, коли вони відчули, що там команда Єльцина, ну, Росію і золотий запас Радянського Союзу до себе, а вони зараз до себе. І плюс якась невеличка кількість патріотів, таких як, наприклад, Чорновол. Да? От. Оці люди, вони призвели до того, що в Україні з'явилася державність в 90-х роках. А народ України нічого не робив з цього приводу. Він взагалі вів себе як населення, і його просто тупо поставили перед фактом, а потім в радянський паспорт зробили штамп, що ти громадянин України, а потім через аж 5 чи 6 років почали видавати вже українські паспорти. Розуміло? І коли після того, як Радянського Союзу вже не було півроку, я приїхав, наприклад, в місто Житомир, то там на шпилю цієї облради продовжував висіти червоний серпом і молотом прапор. Вже півроку, як країни нема, а прапор висить. Оце, що робили український народ і все таке інше. Давайте не будемо вигадувати і придумувати. Незалежність впала з неба на халяву. Ніхто для цього в той момент, за виключенням дуже маленької по порівнянні з розміром населення або народу, розміру народу України, групою людей, нічого для цього не робив. Давайте, ну, факти будемо сприймати такими, які вони є. І чому це повинно бути причиною, що треба обов'язково ввести графу національність в український паспорт, я не розумію, це псевдологіка, це ви просто за вуха притягнули. Це все одно, що сказати, так як українська нація є там засновником держави, то давайте всі будемо їздити на там, не будемо їздити на євробляхах, а повинні бути українські номера, бо хто на євробляхах, той не патріот. Чи щось таке, розумієш? Це просто, ну, придумана якась, ну, логічного ланцюжку тут ніякого немає. Але ти створюєш логічний ланцюжок, коли ти кажеш, що в паспорт має бути повернута графа національність. Бачиш, я вже, ну, Україна, держава, створена народом, взагалі закреслив, да? І тепер ми цю частину речення твого розглядаємо. В паспорт має бути повернута графа національність, яка б дозволила українцям мати право на частку національного багатства України. Тобто без національності ви не маєте права на національну частку, да? Далі. Я дуже хотів би зрозуміти, от колись, може, нарешті пані Рима, там якось вже вона зможе вийти в ЕТР, тому що в неї з інтернетом постійно якісь проблеми і все таке, і часу немає. Мені, може, хтось пояснить, що це за частка, що повинна вам належати національного багатства України. Я щось не розумію. Що це таке? Це такий склад кирзових чобіт, який дістався у спадщину на халяву, да? Від Радянського Союзу. І тепер ми можемо кожен мати по 10 пар цих чобіт, чи що? От як ви це розумієте? От мене пані Рима Білоцерковська питала, а яким чином американські територіальні громади оформили на себе цінності ці, да? Як це, ну, багатство, американське багатство? А ніяк. А в них немає нічого. Пані Рима і багато інших не розуміють, що територіальна громада Сполучених Штатів – це політичне угрупування, яке є презентацією намірів місцевого населення. Матеріально, барижно складової в цьому формуванні абсолютно ніякої немає. Абсолютно ніякої немає. Є прапорті федеральне, тобто уряду Сполучених Штатів, яке прописано в Конституції, яке ще тоді відкреслили, відділили, да, і позначили позначкою. Це власність федерального уряду. Да? І є власність штату. В кожному графстві, да, є власність штату. Якщо державна школа стоїть, то будинок та земля, на якій вона стоїть, є державним. Але це не федерального уряду, а уряду штату. Уряд штату люди обирають, і штат
уряд це вирішує. Тобто це все міні-республіки. Теннессі – це республіка. Там Пенсильванія – Commonwealth. Commonwealth – це wealth, це багатство, common – разом. Це багаті люди зібрали разом багатство, утворили штат, да, і зробили форму управління цього штату, яка існує по сьогодні. Ну, казати про якісь... От у нас є склад кирзових чобіт, а олігархи його закупили, і цей склад кирзових чобіт, ці вони чоботи продають за кордони і на рейндж-роверах їздять, а нам нічого не досталося. Давайте олігархів повалимо, і всім буде по 10 пар кирзових чобіт. Можна продати, і будуть гроші. Ось вся ідеологія. Оце вся ідеологія ваших так званих тергромад. І в Конституції теж ви прочитали, і що там щось написано, і що вам там щось, ну як завжди, декларативно, бо це радянська Конституція, там написано, да-да-да, фабрики робочим, земля селянам, ну так же було написано в радянській Конституції, і там вам теж написали за ті тергромади, та ще й менше хотіли там ще щось відрізати, да, і забрати. І от є група людей, очолюваною паною Рімою Білоцерковською, які вважають, що вся проблема в тому, що якщо українці просто прочитають ці статті, і в них відкриються очі, і вони всі зберуться в ці територіальні громади, одразу матеріальне становище українців зміниться. Всім дадуть по 10 пар кирзових чобіт. І якщо пан Деніс теж цього приєднався до цієї ідеології, то я пояснюю пану Денісу, що це є маячня, що це є помилка, що це працювати так не буде. Американська громада і те, що вам показували «Голос Америки», да, там, у Флориді, українці зробили місцеву громаду і все таке інше. В них нема ніяких матеріальних цінностей взагалі. Вони ними не оперують. Вони можуть прийняти рішення, що та школа треба її зробити в 2 чи в 3 рази більше, значить цю землю треба вишукувати. Тоді, щоб була земля, тоді йдуть і роблять пропозиції власникам землі приватним і дають їм ціну вище за риночну. Якщо ви не зрозуміли, да? В Америці, якщо в тебе є ділянка землі твоя власна, і тут повинна пройти автобан якийсь, то ти вже добре себе почуваєш. Знаєте чому? Тому що тобі уряд місцевий запропонує за цю землю більше, ніж її навіть риночна вартість цієї землі. Отак воно працює. Розуміло? І грошики беруться з грошей сплатників податків, яким ніхто не заважає, яких своя земля не орендована у держави на 25 років, на 75 років. Ні, це нікого не цікавить. Земля повинна бути моя, бо я вмер, моя дитина повинна на цій землі працювати. Бо я купив 5 тракторів, я хочу їх поставити на своїй землі, я хочу, щоб вони працювали на моїй землі, і щоб ніяке падло не приходило і не казало мене, що зараз ти щось не так будеш робити, ми в тебе цю землю заберемо. Ми скасуємо договір оренди. Зрозуміло? Ось як воно працює в реальному, а не вигаданому рожевому світі. Тому дуже прошу, коли ви пишете, що якщо ми в графу «національність» пишемо «українець», то тоді у нас буде право на частку національного багатства України. Це більшовизм, це Володимир Ульянов цьому навчав. Я не розумію, чому ви його вчення ведете далі. Ну, в іншій формі. Але це те ж саме. Ну, ми будемо далі читати, ми тут немало ленінських ідей ще побачимо. І пан Деніс, мені дуже шкода, ви молода людина, але ленінських ідей вас вже стільки в голову напхали. А це знаєте чому? А це не тому, що ви нерозумна людина, я не хочу вас образити, а це тому, що у вас нема практичного досвіду. Бо якби ви поїхали і попрактикувалися, купили ділянку землі, продали ділянку землі, обробили ділянку землі, побачили, що невигідно, продали, да, взяли іншу, вклали туди, от тоді ви по-іншому вже це розуміли. А так у нас одні теорії. А коли у нас одна теорія без практики, то... Навіть в вишах, да, треба на практику ходити кудись, да, або в ПТУ, да, люди, вони ж не тільки в класах вчилися, як рашпілем працювати, да, їм треба було йти, тиски, там, метал і щось там точити. Да. Практика це називалася. Без практики це все теорія, і теорія може дуже далеко завести. Як теорія, псевдотеорія Карла Маркса, наприклад. П'ятий пункт. Основною метою держави України є
І тут пішло. А. Створення умов для збільшення населення української нації, впровадження програми «Дітям нове житло». Житло надає держава, а відсотки гасяться при народженні дітей. Більше дітей, родина менше віддає коштів на житло. Пан Деніс, ну це Ленінщина, це, ну, Володимир Ульянов зі своїми товаришами. Вони знали, що якщо вони знищать там 8 мільйонів білогвардійців, да, і людей, які за інший порядок, і тоді вони всіх згонять як рабів. І за те, бо, ну, що прибуткова вартість, вона десь береться, да? І звідки береться халявне житло? Халявне житло береться з того, що людей як рабів змушують працювати, роблять вони як попало, тяп-ляп, сучасної якості нема, платять їм мізерні за це абсолютно гроші, абсолютно мізерні гроші, і от тоді, тобто їх обкрадають, їх труд, їх працю обкрадають, і тоді з'являється житло, яке є в держфонді, держбюджеті. Тобто, ну, житло, воно ж грошей коштує, да? Якщо воно належить державі, то це вже воно, як це все одно, що гроші в державній скарбничці. Да? Тобто люди зробили мільйон, людям дали 10 тисяч на зарплату, а 999 тисяч, да, там скільки, забрали собі. Отак працює державне житло. Нема ніякого державного житла в Сполучених Штатах Америки. Чому? Тому що забудовник вкладає свої гроші і він будує якісно. А якісно він будує, тому що держава є регулятором. Тому що приходить державний інспектор з уряду штату або уряду графства і перевіряє кожну розетку, кожного провода, скільки там інші над землею, яка підлога повинна бути, яка криша. Якщо щось не відповідає building code, тобто закон прийнятий, мінімальний, який повинні бути характеристики технічні, прийнято федеральним урядом, а вже штати в себе ще можуть ще жорсточіше їх зробити. Зрозуміло, да? То інспектор каже, я це не приймаю. І ніякі умови, там переговори, нічого це не допоможе. Треба зробити так, як треба зробити. І коли забудовник часний, він зацікавлений в тому, щоб з першого разу зробити як треба, потім переробляти, це ж він вже своєї кишені заплатить. Зрозуміло? Все в сучасному світі, повторюється, дуже ключова фраза, я зараз кажу, все в сучасному світі базовано на бажанні людей жити краще, мати більше матеріальних ресурсів, більше грошей і всього іншого. Оце є головний двигун будь-цього. І якщо це направити правильно, і тоді різницю, уявляєте, ви пропонуєте на ентузіазмі, ви пропонуєте, давайте це бревно візьмемо, на суботник вийдемо, да, і перенесемо його кудись. Ні, на ентузіазмі воно не працює. Коли кажуть про ентузіазм, це вже людей гонять, щоб вони щось зробили комусь на халяву. От що таке ентузіазм. І ви пропонуєте все на ентузіазмі, от громади зберуться, от вони там вирішать, поговорять і все. Як ви собі це уявляєте? Ви думаєте, американські громади збираються за кожного всякого приводу? Ні. Як працює американська тергромада? Вона обирає місцевий уряд. Вона обирає місцевого шерифа. Вона обирає місцевого суперінтендента. Це людина, яка їздить і оцінює, скільки ця земля коштує і який податок власник цієї землі повинен платити. Ви знаєте, що податки на нерухомість змінюються щорічно? Щорічно. Бо якщо поруч поставили велику фабрику Intel, да, Corporation, а там ще щось робили, а тут розважальний центр, то ця земля вже іншу вартість має, бо тут забудовник тепер буде будувати приватні будинки, а в них зручність і робота ряд поруч і те, ця земля одразу дорожче становиться. Становиться земля дорожче, що становиться дорожче? Податок, більше грошей йде місцевий бюджет. Це працює саме так. І забудовник, коли він приватний, він зацікавлений в тому, щоб одразу зробити все правильно. Бо в нього є бонд. Пояснюю вам, як це працює. Чому у вас, от в мене дорогенька, в неї є квартира в Борисполі. В цій квартирі в Борисполі вона вирішила балкон, як це називають, винести. Да? Тобто зробити там як додатково до кімнати. Прийшли люди, швидко все там за 2 місяці зробили, все начебто красиво, все. І там відвалилося тепер, пройшло вже 1.5 року. Там тече і тече і тече. І вже 2 рази приходило, воно тече. І 3-й раз, бо вони одразу щось зробили неправильно. Знаєте чому? Тому що це не ліцензійовані будівельники. В них нема ліцензії.
коли ти в сучасному суспільстві хочеш займатися якоюсь діяльністю, і ми до цього прийдемо, бо ти там писав про зменшення кількості ліцензій. Ні, кількість ліцензій треба збільшити і набагато. Ліцензію, щоб отримати, ти повинен показати, що ти, наприклад, не менше 5 років в цьому бізнесі, ти повинен там те, ну все це ви скажете, да, можна ж довідку купити, да, там когось підговорити і все, але це не головне. У тебе повинно бути страхування обов'язково, знаєте, обов'язкове страхування, як там автомобіль в Україні повинен бути обов'язково застрахований. В тебе повинно бути, щоб ліцензійний ти був сантехнік, або електрик, або там штукатурка, чи що там, чим вони займаються. Ліцензія в тебе повинна бути. Без ліцензії тобі заборонено це робити. А щоб була ліцензія, треба, щоб був ще іншуранс, тобто страхування. Якщо ти щось не зробиш не так, людина піде в суд, страхова компанія покроє всі ці діла. Так воно працює. І бонд. Бондед. Коли ти читаєш електрика в Америці, написано, електрик там з 1907 року, сімейний бізнес, да, там Томпсон та синов'я, да, і написано licensed, bonded, insured. Має ліцензію, внес бонд. Не знаєте, що таке бонд? А бонд це 10 тисяч доларів. Або 50 тисяч доларів, залежить від індустрії. Це ти вкладаєш, і в тебе уряд місцевий бере це і тримає на банківському акаунті. Бо якщо ти щось зафакапав, якщо ти втік, як це називається? Дайте я згадаю. Безкарність, да? Яка проблема в Україні? Безкарність. Якщо ти втік, то в них бонд залишився. І з цього бонду вони покроють те, що ти намутив, натворив. Зрозуміло? Ось як воно працює. А придумувати оцю... Довбайте цю скалу, да? Давайте не будемо. Тому, коли ви кажете, що житло повинна надавати держава, ви створюєте новий Радянський Союз. Ну, хочеться ходити по колу, хочеться наступати на одні і ті ж граблі. Ну, що я можу зробити? Житло не надає держава. Житло люди купляють. Якщо треба, то в борг, якщо нема грошей. Для цього створюється справжня, а не фейкова банківська система. Що таке справжня банківська система? Чим вона відрізняється від української, да? Того, що я побачив в Україні? По-перше, банк знову повинен мати ліцензію на свою діяльність. Щоб банку мати ліцензію, він повинен, ну, фактично 30% свого уставного початкового капіталу віддати державі на спеціальний зберігальний фонд. Якщо щось намутять, то там є гроші покрити. Це перше. А не так, да? Вася і Петя зібралися, вагон повідла треба? Треба. По рукам, розбіглися. Один побіг гроші шукати, другий вагон повідла. Отак банки у вас робили теж. Зрозуміло, да? І коли держава гарантує 100 тисяч доларів, до 100 тисяч доларів страхування, пограбували, збанкрутився, все, що завгодно, до 100 тисяч доларів громадянин України не повинен навіть хвилюватися, що там з цим банком, чи він закрився завтра, чи ні. Якщо він закрився, держава негайно видасть ці гроші своїх фондів. Тоді держава, якщо на себе, як держава, да, як Центробанк і все, візьме на себе таку відповідальність, тоді ця держава ліцензії банківські так просто роздавати вже не буде. Да? І зробить зовсім інші правила роботи банків. І тоді у вас з'являться банківська система. Плюс ця банківська система є такий відсоток. Це, ну, економісти нехай розкажуть це більш детально. Тобто ставка, да? Відсоткова ставка, вона Центробанком, який керує тим, щоб було поменше інфляції, да? Щоб валюта була міцною, Центробанк, він постійно 4 рази на рік в Штатах, наприклад, змінює. Да? І тоді у вас з'явиться справжня банківська система. Тоді люди можуть брати в борг гроші, щоб купити собі житло. Приватні люди у приватного забудовника, да? Або приватного власника цієї квартири. А що з дітьми, ви мене спитаєте? Бо, да? Бо ви написали, житло надає держави, а відсотки гасяться при народженні дітей. Більше дітей, родина менше віддає коштів за житло. Правильно, в Америці родина, чим більше дітей, менше від, їм треба від... Ні, їм гроші треба ті ж самі віддавати. Ціна не міняється. Бо коли ви таке будете робити, почнуться зловживання і всякі ті діла. Ні. А в Америці, як робиться, коли є троє чи більше дітей, тоді держава встановлює, і штат, і держава, два йде канали допомоги, встановлюють, скільки грошей щомісячно чек ці батьки отримують на те, що це багатодітна сім'я. Я жив в Боропаркі, де живуть
писаті євреї, да, ортодоксальні, і в них, ну, менше 11 дітей немає. Жінки в них, як правило, не працюють, бо коли в них 11 дітей і на кожну дитину вони отримують по $500, то це $5,500 на місяць. Достатньо, вона там дві піци величезні купила, на стола кинула, ці діти там як грачі поклювали, і все. Зрозуміло, да? Це працює так, а не так, як ви пропонуєте. А знаєте, чому ви постійно пропонуєте і щось не так виходить? Тому що ви намагаєтесь винаходити знову транзистор і мікросхему. Вони їх вже давно винаходили. Треба просто, ну, піти в бібліотеку, знайомитися з матеріалом і взяти це на озброєння. Ну, ви хочете заново PNP-переход, тобто positive-negative-positive, да, електронні дірки, ви цей транзистор хочете заново вигадати чомусь. Я не знаю чому. І ми зараз із-за цього на рівні, що у нас перша лампочка накалювання, да, і навіть ми ще акумуляторну батарею не придумали, бо ми вирішили заново придумати. І оце ми ручку крутимо, і поки ми ручку крутимо, то лампочка горить. Розуміли? Ну це ми, в мене таке враження. Вже все придумано. Обирай, що тобі краще підходить, і застосовуй. Кожному громадянину створення умов для чесного та справедливого матеріального збагачення, культурного та духовного розвитку. Ну, для цього людям треба просто не заважати. Людям треба, щоб держава, ну, не заважала їм, і все. І люди все будуть нормально розвиватися. Шостий пункт. Держава Україна є правонаступницею Київської Русі, від якої набувала різні форми державності, як самостійна держава відновилась в 17-му році за часів Української Народної Республіки. Оскільки вона пізніше була окупована правонаступниками Московії, ми маємо право на відновлення міжетнічного розселення українців за рахунок країн, які нас окупували. Московія, Росія РФ повинна відповісти як територіально, так і економічно за знищення українців. Дуже добре гасло. Питання, яким чином? Яким чином ви змусите Московію відповісти територіально та матеріально? Щоб це зробити, це можна зробити лише або коли розпочнеться війна з Росією, справжня, оголошена, або і перемога повинна наступити, да, тоді в вигляді контрибуції можна взяти щось з Росії. Бо інакше вони вперті і в них нічого просто так не візьмеш, якщо ви цього не знаєте. Друге, якщо в Росії будуть змінюватися уряди, да, і буде змінюватися ідеологія, і я вважаю, що саме на це треба спрямувати пропаганду українську, а українська пропаганда, саме дієвий засіб, це не кума свого прийняти, ну, оці діла, оці вже, мене вже, ну, вже тошнить від цього всього, розумієте? А саме ефективна пропаганда українська починається тоді, коли рівень українця матеріальний в 3 рази вище за матеріальний рівень росіянина. Ось цього починається серйозна пропаганда з серйозними наслідками. І коли постійно іде соціальна реклама, якісь відеоматеріали, інші матеріали, враження людей, які поїхали в Україну і приїжджають до себе в Росію і розказують, які шляхи, які лікарні, які школи, да? Як воно все, в кожній сім'ї 1-2 автівки, скільки люди заробляють грошей, які гаджети усіх і все таке інше. Зрозуміло, оце, оце тоді почнеться. От тоді в Росії можуть початися якісь зміни, і тоді тільки можна бути щось вимагати, і щось, коли туди, там прийдуть адекватні люди до влади, а не люди ображені, по життю ображені, що вони не самі круті у світі, і яким постійно треба щось комусь доказати, щось комусь, тобто, давайте реально на це дивитися. Основною постаттю в ідеологічній боротьбі з внутрішньою окупацією має стати вчитель. Система освіти позбувається переважно більшості контролюючих органів, регулюючих документів, а звільнені кошти будуть направлені на підвищення заробітної плати викладачів та покращення інфраструктури. Високий матеріальний стимул активізують самоосвіту і створення українського школяра як вільної людини, здатної боротися з проявами внутрішньої окупації, навчить критично мислити. Так створимо пасіонарну молодь. Ну, я бачу, що ви тут приватно нічого не бачите. Я хочу вам повторити, що всі виші, практично всі виші в Сполучених Штатах Америки, в Німеччині є приватними. Британія також. І з цього якби якість
воно не дешево, але якість освіти зовсім інша. Я тут не бачу, що ви це казали, ви тільки кажете про, як я розумію, реформування державних цих всіх закладів. Ну, система освіти – це одна з головніших реформ, не менше важлива, ніж реформа зброї, озброєння населення України. І ну, там роботи не початий край. Для початку там треба розігнати 2/3 цих вчителів і відправити їх займатися чим іншим, тому що вони є совковими за своєю освітою, і цю совковість вони передають дітям. І навіть на вас, на вашому прикладі, пан Деніс, я бачу цю совковість, да, яку вас заклали в школах, вишах, і ви далі ідеї Леніна продовжуєте. Хоча ви думаєте, що так буде краще. Я розумію, що ви щиро вірите в те, що так буде краще. Але у вас там наборі інструментів, тулбакси, да, багато чого, що Оксфорд, да, чи ну, якісь інші учбові заклади могли б закласти. Цього не закладено, бо у вас було якби обмежені можливості для цього, правильно? І ви тим інструментом, який у вас є, а інструмент там радянський, то знаєте, з радянських цих викруток і плоскогубців щось зробити сучасне дуже важко. Тому я вам співчуваю. Моя критика, будь ласка, приймайте адекватно. Відтворення забутих славетних сторінок історії, ну, виховання, все, я розумію, це, да, це треба все робити, я згоден. Політичний аспект. Зусилля національної еліти направляються на розвиток україноцентричної моделі держави. Я не розумію, як ви збираєтесь направляти. Ви збираєтесь направляти зусилля національної еліти? Ну це Ленін, Сталін і Гітлер направляли зусилля еліти. Джордж Вашингтон зусилля, або Ебрагем Лінкольн, вони зусилля еліти нікуди не направляли. Вони очолювали або армії, або ідеї. А люди вже самі для себе, еліта політична, визначалась, з якою ідеєю, ну, або навіть з якою армією вони повинні бути. А коли ви будете направляти, то це, ну, Ленін направляв, Сталін, Гітлер, вони направляли зусилля. Україноцентричної моделі держави. А, ну, це держава Україна, вона, ну, якби і так україноцентрична. Але всі рішення, які можуть бути міжнародними, вони не обов'язково повинні бути україноцентричними. Іноді треба щось дати для того, щоб потім отримати. А не тільки брати, брати і брати. Друге. Пріоритетом стає створення Балто-Чорноморської військово-політичної та економічної дуги, в якій Україна реалізує свої амбіції центральноєвропейського лідера. Ось як. Ну, давайте з небес на землю. Україна не є центральноєвропейською державою або навіть центральноєвропейським лідером. Добре? Не треба придумувати якусь свою Європу. Ну, окремо, Балто-Чорноморську, як я розумію, країни Прибалтики, да, і Польщу ви візьмете, да, і до Чорного моря, і це ми зробимо дугу. Знаєте, перше, що я скажу, поляки з вами в цю херню не підуть. Їм це не треба. В них є НАТО, в них є Великобританія, форпост свободи у світі. У них є найпотужніша армія свободних людей, Збройні сили Сполучених Штатів Америки. Їм ваша дуга нафіг не треба. Чого? Вам, що вам треба доказати, я не розумію. Спокійно треба обирати сім'ю народів сучасних, да, в яких все нормально. Не слухайте ніякі ці кремльовські ці діла про загніваючу Європу. Я так телебачення іноді на Ютубі там щось бачу і починають ці розказувати, як в Європі там все загниває. Та ви поїдьте туди спочатку. Знайдіть там це гниля. Вийдіть на їх гнилий рівень спочатку. Потім буде моральне право щось критикувати. Балто-Чорноморської дуги, і нашу, ви цю дугу нашу створюєте для того, щоб якби від знову захистити Європу від Росії чи як? Ну що це? Нашу ви себе самі ставите у якусь себе лінію Маннергейма робите? Тобто готуєтесь до удару вже чи як? Ну це ж морально, вже ви до цього готуєтесь. Ні, Україні треба просто стати звичайнісінькою сучасною державою. Ось що треба людям України. Їм не треба наддержава. Це тим оркам. Що ви всі позбавтесь цієї звички від орків щось доказувати і пхнутися, які ми круті. Ми будемо самою центральною. І ця дуга, і це ми наші амбіції. Це у них амбіції. Ваші амбіції повинні бути стати звичайнісінькою, сучасною, розвинутою країною західної цивілізації. Все. Оце зробіть, і більш нічого треба, не треба буде придумувати.
Зовнішня політика держави визначається виключно економічними, культурними та духовними інтересами українського народу. Ну, і погоджуюсь, і ні. І погоджуюсь, і ні. Бо прийде момент, коли Україна стане багатою країною, країною багатих людей, і треба буде давати гроші комусь. Ну, як вам давали, більш розвинутий суспільство. Треба комусь допомагати, треба комусь давати. І дехто може сказати, о, це не в наших інтересах. Ну, я думаю, що це буде неправильно. Через відсутність дій щодо відбиття агресії РФ відповідно до Конституції та законів України визнати факт державної зради виконуючого обов'язки президента України Турчинова ОВ та діючого президента України Порошенка ПО. Використовуючи статтю 111 Конституції України, провести імпічмент у Верховній Раді України невідкладно у зв'язку з зовнішньою агресією РФ. Пан Деніс, Верховна Рада України, є повністю кишеньковим органом олігархів. Одним з олігархів є пан Порошенко ПО. Пан Порошенко ПО є одним з цих олігархів. Яким чином пан Порошенко ПО попаде під імпічмент від тих людей, яких там 40% виконує будь-яке розпорядження пана Порошенка ПО, я не знаю, де ви, ну, що це за логіка, як це ви собі бачите, ну, це ж елементарщина. Ну, це ж елементарщина. Ніяка Верховна Рада, ніякого імпічменту цього робити не буде. Цю Верховну Раду треба реформувати в щось інше. Взагалі інше, да? Як я пропоную, да? Альтернативне законодавче зібрання. І тоді можна ставити питання про від людей, які незалежні від президента, бо в країні нормальний парламент не повинен бути залежний від президента. І президент в конвертах зарплатню роздавати через своїх помічників не повинен. Розумієте? От тоді можна ставити питання про імпічмент. Відсторонити від влади військових та інших високопосадовців, які причетні до державної зради, розробити, впровадити процедуру трибуналів зрадникам. Так. Це все зрозуміло, просто як це робити. Визнати факт агресії Російської Федерації з визначам дати нападу на Крим і Донбас. Ну, повторюю, ця Верховна Рада це робити не буде. Розсекретити всі архіви КДБ і на підставі цього провести люстрацію. Ну, люстрацію треба робити не на розсекреченні архівів КДБ, а люстрацію треба робити поголовно у масштабах країни взагалі. І роздивлятися, тільки люди повинні залишатися, у кого є конкретні технократичні посади, на яких вони є спеціалістами з відповідним рівнем освіти, да, і досвіду. Тільки ті люди можуть залишатися, бо ну, він там за каналізацію знає, як правильно наглядати, наприклад, да, щоб не ну, влаштовувати Шаріковщину вже таку повну, да, Петроград 1919 року. О, а всі інші повинні піти. Ну, просто піти. Просто, ну, як це робиться? Як був процес денацифікації? Тобто, людям, вони потрапляють в таку базу даних, де вони, ну, ніколи не можуть подати на будь-яку позицію будь-який державній установі. І все. Вони йдуть в приватний сектор. І там працюють. І все. І буде дуже добре для нації, для держави. Бо в приватному секторі треба працювати. Там вже поїхати в баню, да, про щось домовитися з дівчинками, там вже не вдасться. Там треба працювати в приватному секторі. На роботу в державні структури набирати кадри після комплексної перевірки і детектора брехні з перевіркою знання мови історії Конституції України. З усім згодний, детектор брехні, будь ласка, ну не смішіть мене. Ну що ви як маленькі діти? Ну я особисто ну, мінімум два рази обходив детектор брехні. Будь-яка людина, яка може себе тримати в руках, да, і має досвід, ну, людина, яка в покер грає, їй треба ну, блефувати. До того ж, блефувати треба кожного третього разу. Приблизно, математично. Кожного третього разу, що ти робиш щось, в тебе карт нема, щоб це робити. Кожного третього. При цьому треба обличчя мати, да? Посміхатися, дивитися в очі і все таке інше. Ну мені цей детектор брехні, ну ви мене не смішіть, будь ласка.
Якщо моєї вам недостатньої оцінки цього апарату, то детектор брехні не є доказом судді в Сполучених Штатах Америки, якщо ви не знали цього. Це є лише якийсь допоможний там інструмент, якийсь там можна колись там використати для того, щоб ще більше в чомусь запевнитися. Але вже треба бути упевнений в чомусь. Тоді детектор брехні може бути, а може навпаки, детектор брехні може навіть, іноді там адвокати кажуть, давайте детектор брехні, а прокурор не хоче, бо це тільки може заважати. Розумієте? А ви оце почули щось, побачили, все. Все, скляні буси ці, оцей хрустальний шар, в нього подивиться, і ми побачимо там майбутнє. Розумієте? Ну не придумуйте, ну який детектор брехні? Який детектор брехні? Ну Порошенко! 10 підряд сеансів детектора брехні пройде так, і ви будете ще сидіти і плакати, і казати, Боже, як ми вам співчуваємо, яка ви чесна людина. Ну подивіться, це ж актор височайшого класу. Це ж такий актор. Ну. Не сміши. Є вести принцип. Якщо поліція не розкриває злочин, зарплати полісмена наймається приватний детектив. Громада обиратиме шерифів, поліція стане автономною, МВС буде ліквідовано. Так, громада обирає шерифів, поліція стане автономною, МВС буде ліквідовано. Ну, це я сказав, це, ладно, будемо вважати, що це ми разом сказали. А от придумувати, що поліція не розкриває злочин, зарплати полісмена наймається приватний детектив. По-перше, приватний детектив заробляє більше, ніж поліцейський. Це, ну, теж елементарщина. Тобто він не буде працювати за те, що зарплата поліцейського. По-друге, це працює не так. Є Internal Affairs і є ФБР. Ну, тобто, в вашому випадку є у вас теж Internal Affairs, яке Аваков заявляв, що воно є. Тобто, орган розслідування внутрішній, який абсолютно не працює, нічого не робить з цього приводу. Це вже ясно, повністю освічений. І СБУ взагалі у вас цим не займається. Коли буде ДБР, Державне бюро розслідувань, буде спецпідрозділ, який буде займатися виключно ну, бездіяльністю або саботажем, або порушенням закону поліцією. І вони паралельно з Internal Affairs, ці дві організації повинні між собою конкурувати в викритті цих порушень та злочинів. І коли поліцейський зробив щось не так, перше покарання, яке поліцейському цьому йде, це 30 днів він відсторонюється. Він здає жетон, здає пістолет, і 30 днів він відсторонюється від служби без зарплати. Зарплату йому в цей момент не платять. Це перше. А далі йдуть більш серйозні дисциплінарні покарання. Не треба придумувати знову лампочку Ілліча. Вже все придумали, все працює. Беремо, на халяву дають, копіюємо. І все буде нормально. Звільнити політв'язнів, які опирались внутрішньому окупаційному режиму. Ну, зрозуміло, що амністія з кожним зміном влади, вона відбувається. Використовуючи досвід прибалтійських країн та Швейцарії, створити систему електронної демократії з максимальною прозорістю, відповідністю роботи всіх державних установ. Згоден з цим, це не тільки Швейцарія, це взагалі в будь-які розвинуті країни. Створити програму забезпечення, яка дозволить при наборі 10 мільйонів голосів, не згодних з діями влади, блокувати роботу державних установ. Не згодних з цим, тому що коли ви заблокуєте державні установи, а лікарні, швидка допомога, каналізація і багато чого іншого ще є не приватним, а державним, і буде деякі залишатися державним, якщо ви це заблокуєте, ви зробите фінансову велику шкоду країні. Це не треба таке робити, треба робити це по-іншому. У вас постійно більшовицьке це узагальнювання йде. Не треба узагальнювати. Кожне порушення має, що має? Прізвище, ім'я по батькові, посаду, дату народження. Правильно? Кожний злочин має, що має? Прізвище, ім'я по батькові. Нащо ви всіх зупините, все, зупинимо все. Нащо? Якщо Порошенко не зробив щось, то винуватий хто? Порошенко Петро Олексійович. Покарання яке? Конфіскація. Да? Позбавлення волі. Каторжні роботи. І в крайньому випадку смертельна кара. Розумієте? Ну все ж є, все ж продумано. Військовий, у зв'язку з грубим порушенням країнами-підписантами Будапештського меморандуму, Україна виходить з даної угоди та залишає за собою право відновлення військового ядерного потенціалу. Пан Денис, ну,
я не знаю, як це лікбез навіть провести. Я вам рекомендую в Європі знайти студента 5-го курсу будь-якої law school, тобто ну, юридичного вишу, і роздрукуйте, будь ласка, угоду, то, що ви називаєте угодою, насправді це є меморандум, і ідіть до цього студента, і хай він вам пояснить. Хай він вам пояснить, що є слово меморандум, а є слово угода, а є слово договір, а є слово гарантія. Це різні слова для цього придумали. Ще раз повторюю. Меморандум, угода, договір і військові гарантії, наприклад. Це різні слова, це різні документи. Коли ви називаєте меморандум угодою, то ви вже ну, тут поплюжуєте правду. Це не є угода. Меморандум. Мемо – це така жовта, така з клеєм, така жовта аркуш паперу, де ви пишете купити помідорів, огірків і на холодильник, щоб не забути. Оце мемо називається. Меморандум – це заява про, як це називається? Intentions. Наміри. Це заява про наміри. Яким чином можна порушити заяву про наміри? Це заява про наміри на той момент, на той день, на той час. Наміри, до речі, можуть змінюватися, як Росія це вже продемонструвала. Це не є угода. Це, якщо ви не розумієте, що це таке, давайте я розжую і в рота вже покладу. Це пан Кравчук почав цей процес, пан Кучма його закінчив своїм підписом. Пан Кучма підписався під документом, який не є військовою угодою, який не є військовим договором, який не є військовими гарантіями взагалі. Це просто меморандум, тобто заява про наміри. Заява ні про що, ніяких гарантій там немає. І якщо на те пішло, якщо ви прочитаєте текст даного документу, вивчите його, там написано, ну, з боку західних союзників. Росія навіть не розглядає, вона свої наміри змінила, порушила, можна сказати, все, що завгодно. Ну, цинічно і дуже некрасиво, да. А західні партнери, так звані, вони написали, що ми зобов'язуємося у випадку, якщо хтось з підписантів порушить державні кордони України, прийняти міри. Все, там не написано військові міри. Там не написано, що 101-ша воздушно-повітряна знаменита дивізія Сполучених Штатів Америки розгортається на протязі 5 днів. От я би підписував таку бумагу, якби я взагалі пішов на таку ідіотство, як позбавитися ядерної зброї країні, в яка третя в світі по потенціалу ядерного. Якщо б я навіть пішов на таке дурство, то я, мені б дали цю бумагу, я б сказав, зачекайте, добре, ну хтось порушує, а що це значить прийняти міри? А можна просто напечатати Washington Post, що ви стурбовані, і це буде, ну, ви прийняли міри якісь, да, відреагували. А далі? А нам від цього що буде? А нам то від цього що? Ні-ні-ні, зачекайте, я хочу побачити, що 101-ша Airborne висаджується, що перша дивізія морської піхоти висаджується в Одесі, і що з Польщі цей батальйон бронетанковий теж на територію України входить і відновлює. Пишіть, будь ласка, пан Клінтон, да? Пан хто там ще був, з Франції, з Британії. Будь ласка, напишіть тут, які конкретно бойові підрозділи входять і відновлюють, гарантують нам відновлення нашої територіальної цілісності. А якщо цього не буде написано, я цього підписувати не буду. Ось що я б зробив, якби я був президентом, гетьманом чи щось таке. Ну це елементарщина, юридична елементарщина. Людина на посаді президента, якщо це очами своїми не здібна прочитати і зрозуміти, що це розвод лохів, то я вибачаюсь, то що це за президент такий. А тут у нас друге питання. І тут пан Денис і всі, хто мені тицяли за ці 4 роки цим папірцем під назвою Будапештський меморандум, я хочу вас спитати одну фактор, який чомусь ніхто не розглядає. А ви знаєте, скільки грошей дали українському уряду на цю програму роззброєння і ресайклинг, так званий, ядерної зброї? Ви знаєте, скільки там дали грошей? Де ці гроші? Як ви думаєте? Чому? Чому ці люди, конкретно Кравчук і конкретно Кучма, чому вони так поспішали з цією подією, щоб це зробити? А то включайте мізки. У вас же
у всіх досвід слідчих, да? Ви ж всі слідчі НКВД кухонні, ви ж так добре розумієтесь, хто чий проєкт і все таке. Ось я вам вказую конкретно на причини, чому це був не договір, не гарантії і навіть не угода. А це просто була папірець, який нічого не значить. А ви для себе придумали, що це гарантування, нам гарантують. Да, вам... Що вам розказали по радіо, по телебаченню? Гарантії вам дали? Що вам ще розказали? Конституція найкраща у світі? Найкраща у світі Конституція. 3 роки тлумачити всі статті там треба було. Тлумачення, офіційне тлумачення, такий лист прям. Найкраща Конституція. Що це за Конституція? Що потім треба Конституційному суду засідати, витрачати ваші гроші платників податків і 3 роки все розтлумачувати ще, що там понаписано. Що досі люди ще не можуть зрозуміти. Ай. Україна виходить з даної угоди, це не є угода, та залишає за собою право на відновлення військового ядерного потенціалу. Пан Деніс, не треба прив'язувати своє право відновлення ядерного потенціалу до будь-якої події, до будь-якого порушення, до будь-якого чого. Право відновлення ядерного потенціалу українська нація має в будь-який момент часу, незалежно від того, чи це подобається комусь на міжнародній арені, чи ні. На це треба навіть не заморачуватися, треба починати відновлювати ядерний потенціал. Все, це моя думка. Військово-промисловий комплекс перевести у режим воєнного стану. Вибачаюсь, ваш військово-промисловий комплекс є радянським, його треба негайно реформувати і за повністю те, як у американців все зроблено. Повністю. Ніяких цих ваших ці Укроборонпром, це просто, бо якщо ви переведете ще на режим військового стану, вони красти в 5 разів більше ще будуть. Треба розуміти, що там відбувається. Розробка та прийняття на озброєння ЗСУ високоточної ракетної зброї близької, середньої та високої дальності ураження. Пан Деніс, такі речі відбуваються, коли нормальний є симбіоз між державним бюджетом та приватними компаніями. Дайте нормальне фінансування та умови роботи Юрію Касьянову, і ви отримуєте сучасний безпілотник. А пан Алєров цього безпілотника робити не буде. Тобто ви хочете, щоб держава це все зробила, чи як ви хочете? Такі заяви, ну більшовицькі. Поставка на крило всієї винищувальної та бомбардувальної авіації ЗСУ. Вся винищувальна та бомбардувальна авіація ЗСУ не відповідає по технічно ТТХ, тобто тактико-технічним даним для сучасного збройного конфлікту. Плюс це все ще 80-х років. 70-х, воно вже все устаріло, в ньому також є технічна, як Кличко сказав, мост устав. Кличко, до речі, був частково правий, да, метал і бетон устають, і алюміній, і авіаційні, і структури, і всі ці діла теж устають. Вони, коли вони вилітають свою кількість часів, і просто навіть спливає час, коли вони стоять в ангарах, а час спливає, і це ми кажемо про десятиріччя з моменту побудови цих літаків, ці літаки просто металолом. Коли ви все це поставите на крило, ну це понти для параду можна зробити, а от щось серйозне військове я не думаю. Треба негайно приватизувати військово-оборонний комплекс і робити так, щоб найталановитіші люди, вчені, інженери, програмісти і інші створювали нові зразки зброї. Є для цього база, цю базу треба освіжити. По-перше, приватною зацікавленістю капіталістичною, і тоді все-все налагодиться. А поки ви все це будете у державі, в руках держави тримати, то що таке держава? Держава – це ваші чиновники. А що таке ваші чиновники? Це корумпована, брехлива, зрадницька та жадобна каста. Ви хочете, щоб ця каста займалася питаннями сучасної зброї? Ну-ну. Створення надійної системи протиповітряної оборони. Теж саме. Розвиток підрозділів кібербезпеки. Теж саме. Розвиток військової робототехніки. Теж саме. Ніякі державні установи не будуть вам робототехніку розвивати. Вся сучасна робототехніка Японії, Америки, інших країн – це все приватні компанії. Розробка екзоскелетів. Так, пан Деніс, перестаньте дивитися фантастичні серіали, будь ласка. Створення багатофункційних корветів для МВС України.
Там питання досить важке. Миколаївський суднобудівний треба повністю відновити. Одеський там всі ці діла, ще там десь є. Це все робиться. Кораблі повинні бути дуже сильно озброєними і досить невеликими, але в дійсній кількості. Чорноморський театр – це дуже-дуже складний театр, це озеро фактично, бо там країна НАТО, Турція заблокували все, ніхто не вийшов і не зайшов. Тобто, ну, це складне питання. Створення мережі територіальної оборони за козацьким зразком. Це підвищить боєздатність, покращить самоорганізацію суспільства і відродить дух воїна в українському суспільстві. Що таке козацький зразок? Скажіть мені, будь ласка, пан Деніс. Ви українець, ви повинні знати історію своєї країни. Що таке козацький зразок? Козацький зразок – це майже анархія, якщо ви не знали. Це хронічний алкоголізм, якщо ви цього не знали. Ну, ці люди вважали, що ну і так помирати, і так, то що. Вони не гаяли жодної хвилини, да? Вони бухали, воювали і все таке інше. Що ще? От що ще? Я не розумію, який козацький зразок зараз в 21 сторіччі нам потрібен, щоб він підніме там обороноздатність і все таке інше. Я не розумію. Так, я вибачаюсь. А, це ви повторюєтесь, чи що це таке? Да, це ви повторюєтесь в економічному. Добре, а то я думав, в мене перекинуло текст. От. Відродить дух воїна. Да, козацькі традиції, я погоджуюсь з цим. Да? Козаки, характерники, там, кобзарі. Все це треба вивчати, цим треба перейматися, це треба поважати. Я все розумію. Але 21 сторіччя, який по зразку козацького війська. Вам, пан Деніс, взагалі відомо, що козаки – це була каста. І козаки за звичайних селян та кріпаків не заступалися в Україні. Вам це невідомо? Вони вели свою політику, політику там Січі, до якої вони належали, да? І все. А коли прийшла німецька колишня принцеса, імператриця Катерина, вона їх просто, вона їх не перемогла, бо перемогти, вона була дуже розумна людина. Перемогти козаків було, ну, не варто того, бо знову, по-перше, вони б стали знову такими всі героями, мучениками, да? І вона прекрасно розуміла, що з України, щоб відомститися за них, да? Щоб продовжити їх традиції, це підняло би ті, хто ще не був, наприклад, у складі козацтва на той момент. Да? Вона це розуміла. Друге, вона розуміла, що вона покладе дуже багато російських солдат. На це вона німкеня, вона трошки знала ціну людському життю. Да? О. І вона їх просто купила. Вона просто їх купила. Вона їм запропонувала стати дворянами. Вона їм запропонувала мати власних кріпаків. Вона їм нагородила серйозні ділянки землі на Кубані та по берегам Дону. І все. І майже всі пішли, продались. А четверть тільки пішла за Дунай і зробила Задунайську Січ. Ну, вони там якийсь час ще протрималися, а потім пішли подалі від Москви, від Петербургу. Ну так от. По якому принципу козацькому, що ви збираєтесь робити, я не знаю. Я не вірю в те, щоб за козацьким принципом зробити якесь військо, і воно стане там. Ну, давайте не будемо. Може, я те, що кажу, не подобається, але це історія, це правда. Це, ну, було саме так. Було саме так. Це була каста, яка конкретно там займалися розбоєм і грабіжем, коли треба було, да. Вони нападали, на них нападали. Іноді вони, да, боронили свою землю, а іноді вони були агресорами, окупантами, нападали на когось, щось по безпреділу, щось віджимали і все таке інше. Ну, козацтво було вільне козацтво було, да. Демократичні принципи в них були застосовані, дуже цікаві, дуже, якби, попереду сучасності навіть, да. От. Але в кінці вони продалися. Три четверті з них продалися і стали елітним російським військом. Мережа територіальної оборони створюється за принципом Національної гвардії. Ні, не те, що вас взяли внутрішні війська радянські і назвали Національною гвардією. Ні, це не Національна гвардія. Так, знову сонце сяє, це вже капець якийсь. Зараз телефон знову буде грітися і вирубатися. Ні, Національна гвардія – це концепт громадянин-солдат. Це коли людина, як я пропоную, 4 місяці
Національної гвардії в формі в казармах, а 8 місяців його автоматична зброя у нього у сейфі вдома, вся обмундирування, каски, бронежилети, все-все, що йому потрібно, у нього вдома, а він працює у себе на роботі, в кав'ярні, механічній мастерській, десь комп'ютери ремонтує, або айтішник якийсь, або ще щось він робить. 8 місяців він там, 4 місяці він на військовій службі. Це громадянин-солдат. Його викликають, коли стихійне лихо, або треба допомогти Збройним силам, або іноді треба допомогти поліції. Такий громадянин-солдат ніколи по чорно-червоному прапору топтатися не буде, і дубинкою ніколи таких же громадян, як сам, бити не буде. Ось на яких принципах повинна бути територіальна оборона. І не обов'язково оборона. Чого ви обороною постійно називаєте? Що це за... Одразу, що, одразу лапки вгору вже готові, тільки ми мирні, да, ні, нападу, якщо треба, то і нападу. Іноді найкраща оборона – це напад. Тільки вільна людина має право на володіння короткоствольною зброєю, українець його матиме. Ну, з цим я погоджуюсь. Це буде деокупація свідомості раба і перетворення в вільну людину. Не погоджуюся. Це просто красиві слова. Що станеться насправді? Насправді люди почнуть одне до одного відноситися з більшою повагою. І їх поведінка зміниться і стане більше щирих, чесних, таких відкритих посмішок одне до одного. Це буде, це так само буде. І відносини між правоохоронними органами та громадянами теж зміняться. Оце буде зміна. Економічний. Перший пункт. Кожен українець матиме частку національного багатства, яке буде обліковано в створених територіальних громадах і загальнонаціональному реєстрі. Саме перереєстрація майна і інших ресурсів знищить олігархів і проведе деокупацію в економічному сенсі. Тиць-пиздиць. Земля селянам, фабрики робочим. Кожному по 10 пар кирзових чобіт. Ні, пан Деніс, так це не робить. В багатій країні, запам'ятайте аксіому одну, я вам скажу, секрет такий, який вам ніхто не розказує. В багатій країні буде дуже багато багатих людей. 10 пар чобіт – це не багаті люди. На когось там щось оформлено – це ще не багаті люди. Багатих людей буде, мільйонерів. Нам треба мільйонери, нам треба мільярдери. Вони в нас будуть в Україні. Але вони перестануть мати ознаки олігархату, тобто людей, які мають величезний вплив на владу. Тому що ми зробимо реформи системи державного управління, де вони будуть лише частиною, да, елітарною, але частиною українського суспільства, а не командуючими, хто як зайде в Верховну Раду і який закон з цієї Верховної Ради вийде. Це треба зробити, да? І також, щоб вони не мали змогу впливати на свідомість українців, це робиться реформа систем засобів масової інформації. Да? Відкрити акціонерні товариства, ніхто не може мати більше, ніж такий відсоток. Да? І, тобто, головний редактор сучасного українського телеканалу ні від кого не залежить нарешті. Вони вже можуть свою редакційну політику будувати на тому, що українське населення хоче бачити, або що їх цікавить по цьому телевізору, а не те, що їм позвонили і сказали так. Прийде той, отого лисого випустиш, а отого навіть вже все. Не думайте колись в ефір випускати. Зрозуміло? От так робиться і все буде нормально. А на кожному по 10 пар чобіт і олігархам настане гаплик. Нічого олігархам не настане, бо олігархам належать зараз силові органи України, якщо ви цього не знаєте. І коли ви будете в черзі за цими кризовими чоботями стояти, то вас ці черзі підійдуть, переб'ють ноги, руки, поламають і скажуть, що так і було. І тому вам не можна ніякий чобіт дати. І так воно і відбувається кожного дня. А ви вірите, да, в ці, от всі вивчать статтю Конституції, все наладиться. Да. А дубинку хто зупинить? Кийка, який по голові людину б'є, яка за свої права йде, яка прийшла і каже, дайте мені моїх 10 пар кирзових чобіт, вони мені належать по Конституції. Що ця людина отримує замість чобіт? Кийка по голові. Чим ви це зупиняти будете? Націоналізація стратегічно важливих підприємств та олігархічних засобів масової інформації. Що значить націоналізація? Державі передамо? Держава з кого? Держава, ви повинні розуміти, що таке держава. Держава – це державні установи. Державні установи наповнені і складаються з кого? Самої брехливої, корумпованої, жаднючої,
протимнючої касти в Україні, державних службовців. Ви хочете цим людям передати стратегічні всі підприємства і засоби масової інформації. Що з цього вийде, як ви думаєте, як результат? Податки сплачуються за місцем розташування виробничних потужностей, а не місцем юридичної реєстрації. Я тут не дуже зрозумів, ну якщо податки платять люди або за місцем проживання, або за, якщо це за місцем роботи, то роботодавець утримує ці податки і передає їх в місцевий та державний бюджет. Зменшення кількості ліцензій та дозволів. Якщо мається на увазі спрощення бюрократичної процедури відкриття нового бізнесу або його утримування, я з цим погоджуюсь. А зменшення ліцензій, я з цим не погоджуюсь. Ліцензії треба робити ще більше, щоб люди були ліцензованими для той чи іншої діяльності. А не просто сів за руль маршрутки, да? Шансон включив, тут телефон, тут пляшка пива торчить з кармана і повіз 20 людей на смерть або більше. Ні, ліцензію треба мати, щоб цією діяльністю займатися. Якщо хтось побачить, що воно телефон не тримає, ця компанія, яка найняла такого водія, втрачає свою ліцензію. О, побачите одразу зміни, як зміниться. І смертність як зміниться. Розвиток транспортної інфраструктури в широкому розумінню, аби повністю використати географічне положення в центрі Європи. Повторюю, ви не в центрі Європи, ви на окраїні, але шляхи потрібні. Да. І тут же одразу шостий пункт. Вихід з таких структур, як СОТ, МВФ та Світовий банк реконструкції та розвитку. А ви, пан Деніс, взагалі цікавились, сучасна дорога, 10 кілометрів сучасної дороги, скільки коштує? Ви збираєтесь робити це без Світового банку реконструкції і розвитку, да? Ну-ну, цікаво мені. Заявляти воно легко, легко, знаєте, заяви робити. А, ми в центрі Європи, ми шляхи побудуємо, але всіх цих пішлемо, бо так, бо вам олігархи вже наговорили, там МВФ, там загубило Аргентину, загубило Венесуелу, там ще когось загубило, да? І вас загубить, і це діти наші ніколи не розплатяться. Польщу, знаєте таку країну? Поїдьте в Польщу, подивіться на Польщу. Польщею займалися МВФ і Банк реконструкції та розвитку. Польщею займалися, давали величезні кредити і все. Йдіть з поляками там, поговорте, подивіться, що вийшло з цього. Як виглядає зараз їх інфраструктура, їх країна і все таке. Не придумуйте маячні, ну от що за звичка. Тимчасове призупинення виплати по раніше отриманим кредитам від МВФ і ЄБРР до встановлення законності та доцільності отримання цих кредитів попереднім керівництвом України. Ну ясно, з'ясовуйте. За допомогою державного замовлення стимулювати розвиток внутрішнього ринку і реального сектору економіки. Так, державне замовлення повинно бути однією з частин розвитку ринку. Головний розвиток ринку – це свобода економічна, тобто поменше дозволів, поменше бюрократії, зниження податків, спрощення процесу оподаткування, абсолютно спрощення, щоб люди на це витрачали конкретно 5 годин на квартал. 5 годин тобі треба, щоб зробити всі податки. Все. Якщо ти підприємство, якщо ти приватна особа, 2 години на рік в тебе уходить, щоб підготувати всі податки. Скільки часу витрачається в Сполучених Штатах Америки, наприклад. Все. Дуже просто, дуже чітко. Гроші пішли, гроші прийшли, і все. І все буде розвиватися тоді, коли людей держава перестане відволікати від їх діяльності. А коли людині треба обійти всі ці кабінети, заповнити всі ці декларації, поставити всі ці печатки, купу довідок ще піти десь зібрати, то це держава відволікає людину від її діяльності, і людина не може розвиватися. От що все починається. За допомогою зменшення оподаткування, 5% податок з кожної транзакції, 10% від готівкової транзакції, 18% податку за виведення грошей в офшори. Так, ну я не знаю, де ви взяли ці номери. 5-10 якесь ви тут вже, я бачу. І з якої кожної транзакції 5%, якого чорта з якоїсь транзакції, якщо я щось купляю, чому? Я не розумію. Це по-другому робиться. І оці 18% податку за виведення грошей в офшори, я вибачаюсь, але з офшорами Україні треба забути, я думаю, на мінімум на ближайші 10 років. Будь-яка офшорна діяльність повинна бути заборонена на та участь офшорних компаній в соучредітелях, да, будь-яких
юридичних підприємницьких закладів в Україні повинна бути заборонена. І все. Ніяких офшорів. На низовому рівні стимулювати розвиток кооперативного руху для деокупації внутрішнього ринку, а на верхньому розвивати державні корпорації, які будуть здатні конкурувати світовими економічними гігантами ззовні. Ну, про низовий рівень я вже помовчу, а оце от ваше більшовицьке розвивати державні корпорації, державні, тобто державні посадовці, да? Тобто каста брехливих, жадобних, нечесних людей, я не знаю. На чому ви, пан Деніс, базуєте конкурування з світовими корпораціями? З чим ви збираєтесь конкурувати? Northrop Grumman, який зробив F-35 Lightning, да? Трильйона програма переозброєння ВВС Сполучених Штатів Америки. Це приватна компанія. Ви брехунів? Хочете, щоб ці брехуни конкурували з цими людьми? З ким ви збираєтесь конкурувати? З Бошем німецьким? Це приватна компанія. General Dynamics, яке робить підводні човни американські, це приватна компанія. З ким ви збираєтесь конкурувати? Мерседесом? Це приватна компанія. Будь-якого гіганта ви візьмете, з яким ви збираєтесь конкурувати, це приватні компанії. А ви хочете, щоб каста брехунів, злочинців, хапуг з ними конкурувала? За ваші гроші? За ваше, до речі, національне багатство, використовуючи їх. Як ви думаєте, як ця конкуренція, чим вона закінчиться? Створення державного земельного банку, який контролюватиме землі сільського призначення і скуповуватиме їх у громадян України в разі потреби. Це вже капець повний. Прибуток від здачі в оренду землі направляти на фінансування Пенсійного фонду України та інфраструктурних проєктів розвитку територіальних громад. Продаж землі сільськогосподарського призначення заборонити назавжди. Це називається капець сільському господарству в Україні. Да, вам не можна давати бразди правління в руки, пан Деніс. Бо ви знову побудуєте більшовицьку якусь країну. І вона знову. І знову почнуться проблеми. Да? І зловживання. Ключове слово зловживання. Да? Бо коли. Громадянин не може продати свою землю на вільному ринку землі, а для тих, хто цього не розуміє, те, що ви зараз пропонуєте, пан Деніс, ви пропонуєте, щоб люди, в яких є трьохкімнатна, двокімнатна квартира, щоб вони не могли вийти на ринок квартир, да? Вільний, який зараз існує в Україні, да? І отримати за цю квартиру ну, ціну маркетову, да, яка на ринку зараз. А повинен прийти якийсь дядько, він походить, рулеткою поміряє, і за квартиру, яка коштує 45 тисяч доларів, він скаже, ну, 25 тисяч ми вам даємо. А піти нікуди не можна далі. Все. Бо держава скупає. Орвела читайте. 1984. Якщо ще не читав. Це все, що ви пропонуєте. Ви що? Повинен бути вільна продаж землі. Вільна. Повторюю, вільна. Не треба казати казочки про те, що олігархи все скуплять. Це зупиняється все одним законом, щоб олігархи все не скупили. У мене питання. Олігархи ваші квартири скупили всі по всій країні? Щоб потім 5 разів дорожче вам продати. Скупили чи ні? Ви скільки податок за те, що володієте квартирою, платите? А за землю треба буде платити податок на нерухомість. І чим більше землі ти набрав, як жаба мову, тим більше цей податок. І він може бути досить серйозних розмірів. Щоб його сплачувати, треба, щоб ця земля приносила тоді доход. А земля буде розділена на державну, яку не можна не продати, нічого на ній забудувати. Бо якщо це парк відпочинку, то не може якийсь забудовник там щось будувати. Бо це є державна земля. І на ній нічого не можна будувати. Це закон. Хто прийшов і почав там щось будувати, це вандалізм і це в в'язницю ці люди йдуть. Неважно, в них каски строїтельні, або вони як тітушки виглядають, або вони з паперами якісь там ходять і вдають себе інженерів якісь. Зрозуміло? Це все дуже просто. Я не розумію, чому воно взагалі у вас не працює. Частина землі державна, а вся інша земля ділиться на зонінги. Там можна будувати, там можна те, а отам виключно займатися сільським господарством.
і землі, які визначено, що можна займатися сільським господарством, вони в вільному продажі, щоб люди могли поїхати в Польщу, заробити грошей, приїхати з грошами, купити собі 150 гектарів землі, поставити трактора, взяти плуга, щось робити, щось і знати, що ця земелька його, що ніхто його з цієї земельки не вижене, що його сім'я на цій землі, що його діти на цій землі. Ось так повинно бути. Не придумуйте більшовицької мечті. 13-й пункт – це вже цвях. Цвях в гроб капіталізму в Україні. І в розвиток, да? Цвях такий. В будь-якому новоствореному підприємстві на території України 51% має належати українцям. Ну, зрозуміло. Тут у нас в Штатах і Mercedes в Алабамі, джипи Mercedes роблять в Алабамі, і японські компанії, і, ну, нема там такого, що треба купа американців, щоб обов'язково мали ці акції, бо це просто, ну, те, що у вас називається, популізм. Це, щоб українцям було приємно, ми контролюємо, ми під контролем, да? Зрозуміло. Mercedes не поїде до вас. До вас ніхто не поїде. А я вам повторю, якщо ви не розумієте, поки ви ще своє піднімете, 25% треба надати, щоб іноземні інвестори, користуючись поки що дешевою українською робочою силою, приїхали і поставили свої автомобільні заводи, заводи електроніки, заводи багато чого іншого. Так, як це зроблено в Угорщині, так, як це зроблено в Польщі. Зрозуміло? А оцим, коли ви кажете 51%, то ніхто до вас не поїде. І кому ви, пан Деніс, зробили. Ну, зато відчуваєте себе добре, да? Голою сракою, на купі лайна, зато ніхто до нас не зайшов нашого городу, да? Ну, вибачте, 21 сторіччя. Ви просто ще знаходитесь в якомусь середньовіччі. Так, пан Деніс, не знаю, чи ви ще дотерпіли це катування з моєї сторони. Якщо є бажання... приєднатися і так, Деніс є. А, пан Деніс, я бачу, що ви дивитеся, але я не бачу. Я можу тільки ручкою помахати. Я не бачу, що ваш девайс, яким можна підключитися. Якщо у вас телефон є, так, дайте я витащу це трошки сюди. Якщо у вас є телефон, і ви можете там все повиключати, і у вас є можливість доєднатися до Етеру, я з задоволенням дам вам можливість відповісти і то, що я тут наговорив, дещо якби мене забити трошки назад на місце, да? Щоб все ж таки було дві. Але в мене нема опції вас додати. Це означає, що ви або зайшли з комп'ютера, якщо ви з комп'ютера, я вас не додам. Якщо ви зайдете з телефону або з планшету, а при цьому повиключаєте всі інші девайси, на яких у вас є фейсбучний аккаунт, то тоді ми можемо з вами ще півгодини, в мене є ще з вами, поговорити на цю тему. Так що напишіть тут, будь ласка, чи ви хочете, чи ви не хочете. Я пропоную. Пан Деніс, будь ласка, напишіть, чи хочете ви приєднатися, чи є таке бажання. І бо той девайс, з якого ви дивилися, на жаль, Леонід Матюсов, я хочу купити 2000 гектарів. Можна сьогодні в Україні? Не можна. Не купите ви їх. Не купите ви їх. А зато жінка прокурора Матіоса може бути легальною мультимільйонершою доларовою на тому, що якимсь чином вона користується землею, яку не можна мати в своєму володінні. То це приклад того, що, коли ви кажете, ой, не дай Боже, бо скупляють вони і нам нічого не залишиться, то вони вже цим користуються.
вони вже в цьому статусі, в якому зараз ваша земля є, тобто належить державі, на словах, да? А це означає, що єю можуть користуватися, да? Зловживати, і всі ці кумовські діла люди, які на державних посадах, тому що земля державна, правильно? І ви цим людям, цій касті брехунів, злочинців, ви віддали зараз цю землю. І гріє вас думка, що от, ну, зато олігархи її не купили, да? Або, не дай Боже, американці приїдуть, все скуплять, то це вообще капець, да? Капець Україні. Приїдуть американці, все скупили, і що робити тепер? Тільки флаг і тризуб залишився, України немає, да? Отак же думають люди. Це як Рустам приїхав і в Аризоні купив 20 акрів, да? Америка Рустама поймела в усіх позах 5 разів. 5 разів. Закінчилось тим, що земля все одно американська. Вона все одно там, де я її залишив. Я заплатив купу податків, я заплатив купу там комісійних зборів, я заплатив купу там ще якихось одноразових зборів, я заплатив банку відсоток, а банк цього відсотку ще заплатив податки. Тобто американська держава збагатилася на мені, а земля там залишилася. Я її навіть в карман не поклав і нікуди з нею не втік. Розумієте? Ну це пояснювати дуже важко людям. Людям треба брати запатли і тягнути, і носом тицяти, і показувати. Тоді, може, до людей дійде. Дайте. Ні, давати ніхто нікому нічого не потрібен. Давати, я взагалі вважаю, щось давати у вигляді нерухомості – це героям війни. Треба зробити нову нагороду, будь ласка. Викинути на смітник цього героя України, цю радянську зірку, вонючу. Взяли ленточку, тільки поміняли кольор, та й все. Оце гімно сталінське треба викинути. Та зробити нормальний лицарський хрест людям, героям, які йдуть, підривають танки супротивника, ризикують своїм життям, рятують по декілька людей з поля бою, витаскують і рятують цим їхнє життя. Ці люди повинні отримувати лицарського хреста. Лицарський хрест іде з аксесуарами. Аксесуарами лицарського хреста є маєток на 250 квадратів мінімум і ділянки землі, там, не знаю, починаючи з 50 гектарів. Все. Все. І пенсія пожиттєва, щоб людина цей маєток могла утримувати, платити комуналку і все. Все, бо він віддав все, що в нього було. Або його сім'я, якщо він загинув. І все. Герої повинні їздити на рейндж-роверах і каєнах. Підараси повинні махати кайлом на каторжних роботах. Ну, це елементарно, я взагалі не розумію, які тут можуть бути інші, якісь інші думки з цього приводу. І все. А всім іншим купляти. Хочеш земельку? Зароби на неї. Ну, я хочу землю, ну так що, ось я в Штатах, ось Невада. Подивіться. Будь ласка, тут же ну, не осяйне простір, давайте я вам покажу, що ви думаєте. Подивіться, скільки тут землі. Вона продається. Приблизно $1000 акр. Акр – це 0,4 гектара. Тобто гектар коштує десь... Ні, яких $1000? Ні, тут $400 десь воно коштує. Десь $1000 гектар коштує. Будь ласка. Наколядуй $20000. Це не так важко. Ну, можна піти десь півроку попрацювати десь, да? Зібрати ці гроші. Іди купляй землю, вона твоя. Тебе буде тайтл, тітул. Гербова така бумажка, де буде написано. От по GPS-у ці координати, це твоя земля. Призначення цієї землі можна жити і можна обробляти, наприклад. Це забудовувати не можна, або там якийсь завод чи фабрику ставити не можна. Все. Воно все приватне, все продається, проїжджаєш, білборди, стільки акрів на продаж, стільки акрів на продаж, будь ласка. А дати халяву? Халяву хочеться, да? Нам склад кирзових чобіт достався від Радянського Союзу. Давайте всім зараз оформимо і по 10 пар кирзових чобіт на руки. Пані Ріма Білоцерковська, привіт. Привіт з капіталізму. Ой, смішні.
А по Конституції кожному положено. А в американській Конституції слова немає, кому належить національне багатство. Жодного слова немає. В американській Конституції прописано, кому і як по сраці буде, якщо він не буде виконувати свої обов'язки. То що для вас важливіше? Що має бути пріоритетом? Якісь декларативні заяви більшовицькі, які обіщають рай на землі, да? Земля крестьянам, фабрики робочим, чи конкретна функційна конституція, яка буде чітко прописана. Падло, ось твоя присяга. Ось присяга ваша написана кожного депутата, стаття відповідно Конституції України. А де стаття наступна чи наступний пункт, де що йому буде, якщо він порушить цю присягу? Нічого там немає. А що йому може бути? Вони ж для себе, під себе. А ви ведетесь. А вам не розказували. На кращу конституцію у світі, звісно. Звісно. Будапештський меморандум. Гарантії. Олігархи просто землю нахабно забрали, наче вона їхня власність. Так вибачте, пані Єлена, а вона ж державна. А держава – це олігархи. Замість того, щоб вона була приватна, коли ваша трьохкімнатна квартира приватна, ну не може олігарх прийти і там щось, ну, в прихожій там чи на кухні там щось покласти, да, щось зробити. Він не може, вона ваша. Закон захищає вашу власність на цю квартиру. Ну, там конкретно, ніхто зубами не відірве. А на землі вони цього не зробили. І вам розказали страшилки. Як буде страшно, що приїдуть американці і все скуплять. Ну, ви ж, у вас же немає грошей, то хто це зробить? Американці. Все скуплять і все, і вам нічого не достанеться. І тут українці на його саме класний мозоль наступають, да? В нього і так нічого немає, а тут йому ще розказують страшилки, як в нього взагалі все забере. Надію заберуть, останню надію заберуть, і все. Ну і... У Батірова, возможно, нет такого девайса, скромно живет. Ну, я, мені дуже шкода, якщо у пана Дениса нема можливості вийти в ЕТР. Почаще делаю. Люди, я роблю, коли можу, але ж мені треба ще, якби, я півтора місяці хворів, і я не в тій компанії, яка мені оплачувала мої хворі дні. В цій компанії я незалежний контрактор, і я сам повинен платити і за свої операції, і за все. І того я трошки відстав фінансово. Плюс конгрес, треба поїхати, квітки, ТСЕ, теж гроші. Так що, ну, вимушений працювати. Дякую за зірку, ніколи її не сприймав. Ну, ні, ну це капець якийсь. Цією зіркою нагороджали тих писиголовців, які знищували українську націю, найкращих. Да, розстрілювали, катували, на Соловкиці, в Сибір відправляли. А тут давайте оце просто червоний колір на жовто-блакитний. Та своє треба щось мати вже, ну скільки можна оце? Очень хороші ваші слова, но почему-то такі люди, як ви, всегда где-то далеко от України. І не делаєте тут в Україні то, о чому говорите. Пан Сергій Головко, Україна пишеться з великої літери, по-перше. По-друге, я так розумію, це росіянин мене питає, бо я не бачу у вас ніяких ознак українця. Ваше ім'я написано латиницею, англійською мовою, а ну, використовуєте ви російську мову. Це перше. По-друге, якщо б я це вам казав з балкона в Борисполі, а в мене половина етерів була з балкону в Борисполі, то тоді мої слова мали б інше значення, да? Я правильно вас розумію? Ви знаєте, одна з ознак радянської людини – це географічне розташування думки. Для радянської людини було дуже важливо, чи думка знаходиться в Радянському Союзі чи за залізною завісою. Якщо за залізною завісою, то це капіталісти, імперіалісти, взагалі ця думка не має ніякого значення. В сучасній і стародавній філософії нормальних, адекватних людей немає значення, де географічно знаходиться думка. Чому я знаходжусь далеко? Пан Головко Сергій, я знаходжусь далеко тому, що ви персонально не гарантуєте мою власну безпеку. Коли мене повезли вбивати Бориспільський ліс, вас поруч зі мною не було. Я не бачив, щоб ви кидалися на тих мусорів, які заламали мені руки і тягнули, щоб потім передати тетушкам. Вас там не було. Тому, будь ласка,
закрити свого ротика і слухайте інших людей, і звертайте увагу, на що вони говорять, а не де вони знаходяться, коли вони це говорять. І це, до речі, щастя, що вам говорить людина, яка ще своїми очами може побачити щось інше, аніж центральний Бориспільський ринок. Бо там багато чому не навчишся. А в інших містах планети можна навіть чомусь корисному навчитися. Добре? Позбавляйтеся радянських звичок. І не доставайте мене, бо терплячка в мене теж не залізна. Багато землі, а податки? А податки треба сплачувати. Чим більше землі, тим більше податків. Приїде каунті, графство, суперінтендент, про котру я вже казав в цьому етері. Приїжджає суперінтендент, дивиться на цю землю, дивиться рядом тут, тут кафе, тут гора, тут краєвиди. Так, податок буде такий. І кожного року він змінюється. І, як правило, в вищу сторону, він нижче не становиться. І все, не готовий ти сплачувати податок, то що ти будеш робити? То ти публікуєш оголошення і кажеш, С'єра-Невада, 180 міля поруч з Інтерстейтом 80 на продаж, 160 акрів землі. Ціна, договоримось. Все. Так працює світ, так працює справжня економіка, а не направляти, заборонити, то нельзя, цього нельзя. Так не працює, так нічого. Воно ж і не працює. Жінка Матіуса мультимільйонерша, а інші вкалують на неї. У вас же феодальщина така, ну справжня, ну фараон, да, єгипетський, і раби, і все. А, і всі чекають Мойсея. Я Мойсеєм бути не хочу, до речі, якщо хтось не розуміє, да, бо релігію теж можна вивчати, знаєте. Можна не просто ходити там з крашенками, да, або пасочку святити. Релігію, ну, всі ці діла можна вивчати. Хто не знає, Мойсей в землю обетовану не потрапив. Бог його не пустив. Я не хочу бути Мойсеєм. 40 років когось води, а підкидає тобі ще таку дулю. Мойсей туди не потрапив. Так що не треба бути такими хитренькими, я знаю, да. Мойсея всі чекають. Ні-ні-ні, самостійно треба буде робити. Пане Рустаму, поки у вас є час, можете дати відповідь стосовно козаків? Ви це спеціально так промовили? Чи то обмежені знань історії? Володимир Петрович Питомець. Може, я не знаю всю історію, також як і ви, тому що я поруч з козаками не воював, в Запорізької Січі я гетьмана не обирав, да? І горілочку там з хлопцями не пив. Зрозуміло? Я кажу з того, що я вивчив світової історії. Не просто тих книжок, які у вас там на полицях лежать, да? А у нас є бібліотека Конгресу США. І чим вона цікава, там можна знайти будь-яку книгу, навіть Майн Кампф Гітлера, наприклад, да? І прочитати її в оригінальному виданні. Да? І там інформація, яка туди потрапляє, її не переписують. Книжки не вилучають, їх не переписують. А у вас все по 150 разів вже переписано. Повторюю, козаки це була окрема каста від українського народу, якщо це хтось не розуміє. І за простих селян вони не вступлялися. В них була своя тема, в них були свої війни, свої діла і все. І я розумію, що це були герої, я знаю, що це були справжні воїни, досить ефективні, вони, мужність них була серйозна, да? Бойова підготовка. Але я вважаю, що це не відповідає вимогам сучасності 21-го сторіччя. Це красива народна традиція, да? Красива історія, щось, чим можна пишатися, ті ж перші демократичні засади. Ну, коли ви мені почнете розказувати про чайки козацькі, які бороздили там Чорне море, да, як мені в Херсоні розказували, і про так звану конституцію Пилипа Орлика, яка не працювала жодного дня, то я вам скажу, вибачте, але це не, ну, не відповідає дійсності. І не треба думати, що якщо я називаю речі своїми іменами, то це я обов'язково проти цього, або це щось антиукраїнське, або ще щось. Це просто я називаю речі своїми іменами. Ви можете, ну, прислуховуватися, можете не прислуховуватися, вам може це подобатися, не подобатися. Слухайте, багатьом в Росії не подобається, що коли їм кажуть, що Сталін був катом
радянських людей, що він знищив 50 мільйонів людей. Багато там незгодність, їм це не подобається. Но від цього факти не зміняться. І мої знання історії, вони не тільки з українських джерел, а також з інших різних джерел. От і все. Я кажу те, що я знаю, а ви кажіть те, що ви знаєте. Та й все. А обмеженим мене називати не треба. Не треба мене називати обмеженим. Бо я покажу свої паспорти, і ви побачите, скільки там штампів всіх країн, де я був. І ви покажете свій паспорт, і тоді будемо розмовляти про обмеженість. Не треба принижувати мене, намагатися. Живу за кордоном в Європі, не уявляю, як можна щось міняти в державі з такими людьми. Санітарка хвалиться, що пару копійок за зміну заробила. В селі за вимогу взятки з орендаря 20 тисяч доларів затримали голову сільради. Селяни написали до вищих органів прохання про дозвіл на проведення виборів та ще про сили рекомендувати кандидатуру. З ким будувати нову Україну? Нову Україну будує 2% населення, найбільш розумного. Всіх інших ставлять перед фактом. Та й все. Отак будується нова Україна. Очікувати, що кожен буде розумний і грамотний, такого не було ніде. Рустам, з вами соглашаюсь, но вот мне интересно. Не повернись судьбе, и вы остались в Украине. Ваш ход мысли, анализ событий изменились бы. Ні, пані Людмила, не змінився би. І я роз'ясню чому. Коли я приїхав в Україну після 18-річної відсутності, в січні 15-го року, я відвідав свою маму і свого брата, які мешкають в Черкасах, в місті мого дитинства та раннього юнацтва. І мій брат дав мені до рук мій щоденник, який я вів, коли мені було 20 років, і коли я був в дальньому поході на учбовому кораблі «Смольний» Калінінградського вищого військово-морського училища. І він мені дав цей щоденник, і я почав читати свої записи. І я, це був Радянський Союз, це був 1990 рік, це, пам'ятаю, був чемпіонат Європи з футболу в Італії. І ми йшли з Санкт-Петербургу, тоді ще Ленінград, в Севастополь, навколо Європи. І я прочитав свої записи цього щоденника, і я був в шоці, що 20-річна людина в повному комуністичному суспільстві ще партійні взноси всі платили. Ще у нас навіть цей один з відмінників навчання вже був кандидатом в КПСС нашої роти. І що я там писав? Я колись вам просто це зачитаю. І я зрозумів, що вільною людині треба просто народитися. І все. І ніякі б у мене інші думки не були. Саме такі думки, вони в мене завжди такі були. Я чорне називав чорним, біле називав білим. У мене були проблеми з цього і в військовому, і там по комсомольським цим лініям, і в школі там на цих зібраннях мене там розбирали, який я не такий. Да? Таким треба, ну я не знаю, генетичний набір набути. І немає значення, де б я був. Думки мої б не змінилися. Просто мені зараз легше аргументувати. Чому? Тому що в мене величезний життєвий досвід. І в ролях будь-кого я був в Сполучених Штатах Америки. І бідної людини, і багатої, і нелегального емігранта, і легального, і співпрацівника серйозної компанії, і засновника бізнесу, і те, і все, все перепробував. Тому я про цю систему знаю дуже досконало, дуже багато. Я її можу порівнювати з тим, що маєте ви. І я в цьому порівнянні намагаюся вам запропонувати зовсім інші методи, да, і засоби, як це можна все зробити. А якби я залишився всі ті роки в Україні, якби мене тоді не кинули в в'язницю, і я тоді просто зрозумів, що ніхто ти і ніщо в цій країні, їх будь-хто по безпреділу може в тебе що завгодно забрати, включно твою свободу і навіть життя. Тоді, да, я вирішив, що я не хочу витрачати навіть свою молодість, мої найкращі роки в цій країні. Да. І я поїхав назад. От. Але якби я залишився, ну, не знаю, чи я був би живий до сьогодні, да, бо я знаю точно, що і на фронт пішов би, і на Майдані був би, і все, я б обов'язково щось робив би. Так що, але сталося кожному своя доля, як вона прописана, думаю. Але я з вами не погоджуюсь. Я просто вам
якщо буде така можливість, зачитаю сторінки мого щоденника. І я на себе подивився, бо я не бачив. 25 років я не бачив цих рядків, розумієте? І забув про них. І мені брат дає, і я відкриваю, я починаю читати людину. Почерк навіть від мене ще відрізняється, більш такий дрібний був. От, і я читаю людину, і це я. Я навіть не вірю, що це я, і що в мене була така вже свідомість. Що я там пишу про кораблі, які чистенькі кораблі у німців, у шведів, і яке у нас ці корита, ці ржаві, як у німців стоять на військових кораблях автомати Кока-Коли, а у нас агіт-плакати. Розумієте, це мені 20 років. Я все це бачив корінь прямо тоді. Я, якби залишився Радянський Союз, я вже знаю, що б сталося. Я би став офіцером КДБ, і я втік би на захід. Все. Це однозначно сталося. Так. Знову якісь олені, якісь гаді. Слухайте, хто прийшов сюди пообзиватися, мені вас просто шкода, що ви на рівні тумба-юмба, що я можу сказати. Я сучасна людина. Я людину, якщо не знаю, почую там якісь думки, це не означає, що треба обзиватися. Не погоджуюся, аргументуй, чому я не правий. Аргументами мене можна загнати в коробок з-під сірників. На козаків ображатися не треба. Сказав, як було. Слухайте, це так було. Жорстокий час був. Це зараз ми всі такі грамотні, права людини. Скажи, піди там в хорти сюди того часу і скажи про права людини. З тебе реготати всі будуть, правильно? Та й все. Месія – це єврейська взагалі, да? Машія. Це євреї чекають Месія. Відкрили для себе Америку через мене. Значить, чомусь допоміг, теж добре. Мені ж не шкода, в мене цей багаж є, чому не поділитися. Немного про землю і собственность. Рустам, ти точно в темі в этом вопросе? В этом плане является интересным опыт Голландии, которая, как известно, является первой страной мира, ставшей на путь капиталистического развития. Сегодня все земли в этой стране принадлежат государству. Це хто вам таку маячню сказав? Хто вам сказав таку маячню, що земля в Голландії належить государству? Наиболее развитые из капиталистических стран Соединенные Штаты Америки сохраняют государственную собственность 40% пахотных земель. Хто вам таку маячню? От кого ви слухаєте? Хто вам розказує таку маячню? Щоб тут було в державній власності 40% сільськогосподарського призначення, ви взагалі уявляєте, до якого б занедбання це все дійшло? Відкрийте карту, не треба нічого гадати. Відкрийте карту, державна земля вся позначена. Якщо там база морської піхоти і там полігон, там танки морських піхотинців їздять у нас в Аризоні. То там державна земля. Так, це державна земля. Там не можна не садити, нічого не робити. Бо там танки стріляють морські піхотинці. Що ви хочете? То державна земля, то військовий полігон. Атомна електростанція стоїть між полігоном і Фініксом. Атомна електростанція. Приватна земля. Приватна електростанція. Не вигадуйте, ви наслухались, якісь ідіоти вам щось пишуть про цю землю, щось вигадують, перестаньте. Я не в темі, я купляв землю тут, я продавав, я цікавився цим питанням, як я не в темі. Людина, яка вам це написала, вона не в темі. Пам'ятаю, яким був побитий Рустам, очей не було видно, тільки як він там потім повернувся, не знаю. Не знаю. Чесно кажучи, страшно було, повернувся. Так, неприємно було, думав, що знову можуть викрасти чи ще щось. Але пішли дипломатичні ноти протесту з Держдепу і все, і вони там всралися, обіцялися. Та й все. Це ж такі, як Наливайченко вирішують.
Наливайченкою та інші всі ці. Розумієте? Вони вирішують. А ті що? Ті виконавці, ну, Тетушня, Мусора, вони ж просто виконавці. Нам треба відокремити виконавців від замовників. Ідея Конгресу, зрозуміло, да? Відокремити. Зробити так, щоб виконавці не хотіли вже виконувати замовлення. Бо, ну, гроші грошами, да, а власна дупа – це власна дупа. Це ж елементарно. Якщо вмієш аналізувати, ти вмієш знаходити цю саму слабку цю, да, ланку, яку якщо перерізати пуповину цю, да, все процес порушиться. І тоді наліваченко треба буде самому йти і Рустаму голову мішок вдягати, да, і вести в ліс. І тут Рустам може вже і по яйцям дати дуже добре, да, за це. І взагалі неприємності можуть бути з Рустамом. Бо, ну, добре, ну хто там, Наліваченко і цей другий кабанчик, як його, цей, його шостий номер. Я думаю, з двома справлюсь теж. А коли їх п'ятеро, коли на них форма і зброя, і бронежилети, і тобі, використовуючи державну машину, державні повноваження, да, державну зброю, державні екіп, використовують, щоб тебе завести в ліс і там, ну, бити всю ніч, і душити, і катувати. Ну, то що тут можна зробити? Якщо люди якісь це не розуміють, що ви маєте, ну, яким чином американські поліцейські можуть мене повести в ліс і катувати? Або морські піхотинці, да? Або Нацгвардія Сполучених Штатів Америки. Це неможливо. Повторюю, неможливо. А у вас, ви живете в такій самій країні. Та що я взагалі щось навіть намагаюсь пояснити, і стільки часу на це витрачаю, замість того, щоб брати кулемета та просто в капусту крошити, це ще, ну, дуже цивілізовано, думаю, вчиняю. Про Моїсея то не жарт був. Моїсея, читайте Біблію, Моїсею Бог не дозволив потрапити в землю обетовану. Він довів все це кагало, вже їх дітей там онучок, він їх довів, але йому було заборонено війти. І він залишився поза межами землі обетованої. Моше і не стремился в землю обетованную. Синай тоже очень кошерное место. Украина традиционно хуторская держава, поэтому вопрос земли самый важный. Правильно? Тому земля повинна належати народу України у вигляді того, як народу України належить, наприклад, житловий фонд. Да? Купив квартиру або отримав, або там, слухайте, ну у когось забирали землю, треба повернути. Треба відновити справедливість, да? Ці розкулачування, ця колективізація, все. Треба знайти нащадки, повернути це все. Треба поставити все назад, як воно повинно бути по справедливості, да? Комусь купити, хтось достойний того, щоб отримати землю, да? Той же герой, наприклад, війни. І все, багато засобів, не треба все це дуже спрощувати. Але тоді земля буде належати, як написано в Конституції, народу України. Коли ви вільно її розпоряджуєтесь, коли ви її продаєте, купляєте, обробляєте, знаєте, скільки вам вкласти грошей, що вам треба на цей рік зробити, а що вам на цей. А того року там треба нічого не робити, щоб земля відпочила, і ці 20 гектарів у вас будуть відпочивати, а ще 60 гектарів ви обробляєте, наприклад, якщо у вас якесь таке маленьке господарство. І все. Так воно працює. А сільське господарство – це особливо важлива, якби, ну, частина майбутньої могутності країни. І люди, які вже одразу неправильно до цього підходять і починають держава, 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 а все державі, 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 а держава, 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 а щоб хтось не прийшов і не купив, то держава, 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 то цим вони грабують українців від їхнього права мати. Мати землю. Ви знаєте, що таке мати? От ви телефон маєте? Чи він державний? Чи ви зараз Рустама подивитеся і повинні піти і здати його в камеру хранення? А завтра, якщо держава дозволить, якщо дядько прийде на роботу і відчинить ту камеру, тоді вам знову дадуть телефон. Оце ви пропонуєте робити з землею. Fucking really.
Жаль, что вы так агрессивно отнеслись к моему посту. Я первый раз увидел полчаса назад и не мог оторваться от экрана. Мой пост был искренен и позитивный. Я не думал вас обидеть. Извините, но это был крик души. Ведь такого не услышу. Я спросил с сожалением и сарказмом. Еще раз извините, мне жаль, что не знал о вас раньше. Я вибачаюсь, якщо я вас образив. Але ви повинні мене зрозуміти, що в мене якби вже дуже багато людей постійно мені починає докоряти тим, що я знаходжусь в Америці і в цій ситі Америці. Ну, начебто тут банани на деревах падають тобі прямо в рота, да, або на голову, і ти так спочиваєш тіньочку, і все тобі, і обнажені ці жінки, да, там Дженніфер Лопес, да, і Кардашян приносить тобі ще вина попити. Да. От, ну, деякі люди вважають, що я в таких умовах саме знаходжусь, і мені дуже легко саме з Америки все критикувати, всіх повчати і все таке інше. Це не так, і я вибачаюся, якщо я вас неправильно зрозумів. Якщо ви мали на увазі, що вам шкода, що такі люди, які могли б допомогти Україні, знаходяться вимушено за кордоном, я з вами повністю погоджуюсь, але будемо щось робити в цьому напрямку, я думаю, і будемо потрошку, ну, те, що ми знаходимося, багато з нас нормальних, адекватних, знаходяться за кордоном, то в кожній диспозиції військовій, як мене колись вчили, є завжди позитив. І позитив в тому, що ми за межею досягнення цих злочинців, які можуть просто, якщо я б знаходився в Україні, наприклад, вже був замах один, да, вони можуть просто позбавити життя і залишити суспільство без такого, я не знаю, там, вчителя, помічника чи партісипент, тобто учасника, да, боротьби. Так що в цьому є свої позитиви. Я вибачаюсь, якщо я, ну, вказувати саме, де людина знаходиться, замість того, щоб про думки, то це є ознакою радянської людини, і можна побачити багато, як люди реагують саме на те, їм нема аргументів, щоб відповісти на твої зауваження, наприклад, або критику, і вони починають тоді замість аргументів вказувати, що ось, а ти не там знаходишся, і все таке. І я тому так на це відреагував, і я вибачаюсь за те, що я неправильно вас зрозумів. Рустам, у вас в родині були незгодні чи постраждали від совєтів? От чесно кажучи, не знаю, бо батька свого я не знаю. Ну, я знаю, що його батько, тобто мій дід, він такий мусульманин, такий, ну, дуже фундаментальний, як це кажуть, да, такий. І, а такі, то я впевнений, що там мій прадед, ну, більшовики врубав в тому Туркестані під час громадянської війни наліво і направо. От. А мати моя, ну, вона така, вона під владою все життя була, ну, вона могла Брежневу листа написати. Вона така трошки з привітом була. Їй, якби в неї була, хоч вона була під радянщиною, да, і повністю там і комсомолцями, і всі ці діла, але в неї був теж бунтарський дух. Бо, ну, коли замість того, що по закону нам треба було дати трьохкімнатну квартиру, нам намагалися в Черкасах, коли якби на місці хати, де ми мешкали, побудували цей фонтан сучасний з світомузикою та дворець хіміків в Черкасах. От. А через дорогу нова дев'ятиповерховка і давали квартири. І місцеві вирішили приграбастити собі трьохкімнатну, а мамі, моєму відчиму і мені з братом дати двокімнатну. І мама тоді взяла і накатала листа Брежневу. Вона така простецька, могла таке зробити. Ясно, що Брежнєв я не читав, але хтось там прочитав в Кремлі. Дали по шапці цим черкаським, хто там. І нам прибігли і найкращу квартиру дали. Так що, чи жертва вона від совєтів, я не думаю. Я не думаю, що вона жертва. Я думаю, совєти жертва від моєї мами. Коли я був підлітком і попадав в проблеми якісь, ну, з мусорами, то якщо мама з'являлася в райвідділку, вони мене відпускали, аби вона пішла з звідтіля. Так що я думаю, що від моєї мами совєти страждали сильно. Да. Хоча вона була, ну, совєтською людиною. Рустам, дуже багато і гарно розповідаєте про Америку, але не кажете, як в державі закон захищає власність. Ми за те, щоб в Україні не було бідних, а були багаті заможні громадяни. Необлікована власність, на жаль, дозволяє узурпаторам, псевдоолігархам 26 років грабувати. Дивіться, вона не те, що вона необлікована, ви помиляєтесь відносно обліку. Вона державна.
Вона державна, вона продовжує належати країні Совєтів. Бо Верховний Совєт – це є Верховна Рада, це країна Совєтів, країна Рад. Зрозуміло? І тоді у олігархів є можливість, просто використовуючи повністю корумпований державний апарат, користуватися зараз на халяву вашою земелькою, яка повинна бути вашою. Но ваша вона повинна стати не в результаті того, що вам кожному зобов'язан хтось роздати однаковий клаптик землі. Ні. Держава, державні установи повинні цю землю видати вільний або льготний продаж. Або льготний продаж. Но льготний продаж – це насамперед люди, які будуть її справді обробляти, да? Люди, які можуть доказати свою там сільськогосподарську діяльність, люди, які можуть надати бізнес-план розвитку, да, цього сільського господарства, там, фермерського господарства, да? І також люди, які своїми героїчними вчинками якби заслужили такої уваги від держави. Це дуже маленький відсоток землі, якщо хтось не розуміє. Це не так багато. Все інше – вільний ринок. Гроші йдуть в держбюджет. Зрозуміло, що владу до цього моменту треба поміняти, щоб ці гроші, кожну копійку, будь-який український громадянин в електронному вигляді міг прослідити, куди йдуть ці гроші, на що вони витрачаються, або де вони зараз, в яких там банках чи закромах лежать. Зрозуміло? Якщо це все ми зробимо, треба землю в вільний ринок, люди швиденько її опорядкують, швиденько наведуть лад, і все зазеленіє, все буде красиво, і буде Україна як Швейцарія з літака. Я летів в літаку над Швейцарією, я сфотографував, як виглядає країна, де кожен клаптик землі комусь належить, і тому він оброблений, чистенький, пряменьке все, там зелененьке, там жовтеньке, там ще якесь. Зрозуміло? І все. І летиш в літаку над Україною, і оте таке. Сіра вся така, сіра-зелена, і ліси повирубані. Та й все. От і все. А як закон? Дуже просто. Якщо на вашу власність хтось посягається, ви викликаєте поліцію, поліція прибуває на місце і одразу вона питає, перше, хто власник цієї прапорті? Я. Все. Вони одразу на твоїй стороні і вони розбираються, хто там, що, які проблеми до тебе має. Все. Якщо вже там якийсь юридичний, то це суди і все таке інше, але закон дуже чітко, бо в тебе є тайтл. І тайтл в тебе ніхто не забере. Не можна підкупити там цього, як його, нотаріус і щось переробити за твоєю спиною. Як було, да, з батальйоном Донбас, коли селяни до них звернулися, і вони поїхали їх захищати. Людина поїхала в відпустку, приїжджає і дізнається, що він подарував своє сільське господарство, це фермерське, якомусь компанії офшорній. Ну, що це за цирк? І це цирк, і потім включаються Авакови, Аброськини, да, і інші, і починають там розказувати, та там 5 автобусів тетушек, вони називаються, це жінки старі їдуть, а вони там перешкоджають, і всі ці казочки починаються. Ну це все нахабні злочинці, вони знахабніли з безкарності. Вони знахабніли. Подивіться на того Аброськіна, я вибачаюсь, їбало, бо я по-іншому це назвати не можу. І я вибачаюсь перед жінками і дітьми. Це знахабніле бидло, яке не продалося кремлівській владі, бо навіть ті не заходіли таке бидлоту. То українці підібрали, так звані українці, тобто можновладці українці. І все, воно як собака бігає і гавкає, і кусає, і грузинів буде депортувати героїв України, і тих буде щемити, і тих, і буде придумувати вони, хто там кого як вбив жорстоко і заставляли там молитися перед смертю і все таке. Все, що завгодно вони придумують, аби тумба-юмба, скляні буси сказали, о, да, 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 я, Вольдемар, да. Це знахлабніли садисти, вбивці, злочинці, крадії. Вони крадуть, щоб напакувати побільше грошей, вивезти ці гроші за кордон, де вже до них українська юриспруденція не може якби дотягнутися, навіть якщо прийдуть адекватні люди до влади. Саме тому я за реформу, щоб СБУ розрібнити на 3 організації, і одна з них – Державне бюро розслідувань, щоб мали юрисдикцію по всьому світу. Тому що у нас є конкретні факти того, що державні, національні багатства було виведено за допомогою злочинних схем
за кордон. Тому ми маємо право, як нація, як народ, все це повертати. Тому ми маємо право і юрисдикцію розслідувати це і, звісно, в співпраці з локальними правоохоронними органами і все це повертати. Та й все. Так що закон треба міняти. Це кримінальний кодекс і всі ці діла. На Конгресі, до речі, будуть перші доповнення. Я думаю, що ви будете трошки шоковані, але вони будуть реальними і кардинальними. Ви знаєте, що нема такого закону, як рейдерство. Нема такого злочину, як рейдерство, знаєте, да? По сьогодні. Його по сьогодні ще нема. Ми все це будемо міняти на Конгресі. Всім делегатам Конгресу для ознайомлення будуть роздані запропоновані поправки та доповнення до Кримінального кодексу України. І люди ознайомляться, і ті, хто погодиться з цим, будуть, піднімаючи свій український паспорт, будуть за це голосувати. Про козаків почитайте книгу «День гніву». Ну, це художня література. Це, ну, художня література, там що завгодно можна написати, таке діло. У нас приватне стає занедбаним? Та ніколи, пане Орися. То воно не приватне, значить. То не приватне. Приватний власник бере все, стає монополістом, потім знущається. Не придумуйте. Якщо воно приватне, тобі за це треба платити податки. Тебе життя змушує. Тут, в Штатах, тебе змушує життя. Ніякий уряд, ніяка поліція нравів, ніякий мінстець чи ще. Тебе життя змушує. Працювати важко, тяжко і ефективно. Тому що якщо ти ефективно працювати не будеш, ти не будеш насолоджуватися плодами своєї праці. І також саме з приватним. І не придумуйте. Саме приватна власність і бажання людей до збагачення робить це все красивим, культурним, класним для людей. А держава повинна бути дуже мудрим регулятором. Цієї мудрості треба вчитися насамперед у американців. Насамперед у американців. Бо німці і ті ж французи та інші, в них, навіть британці, в них занадто бюрократія. А в Америці все спрощено. Вони вирішили в якийсь час позбавлятися від цього зайвого. Тому всі рівняються на них. Треба одразу з них брати і не придумувати. Скільки людей мене питає, а де бланк, щоб заповнити, щоб потрапити на Конгрес? Вони не уявляють, що бланка може не існувати. До того їх затуркали. Вони не уявляють, що таке без печатки. Мені надсилають. Замість того, щоб просто написати, ми така-така громадська організація, надсилаємо нашого делегата, отакого-то, ми там за нього ручаємося. Вони мені надсилають отакі з печатками, з підписами. Ну, я вже не хочу людей ображати, я вже нічого не кажу, але я так дивлюсь. У мене купа вже цих документів. Кругла печатка організації. Мені не треба ця початка. Скажіть, хто ви, для чого, і все нормально. Так в Америці працює. Все працює. Воно все працює. Бо початка вас не захистить, коли прийде, ну, жопа з ручкою. Зрозуміло? Якщо немає правового юридичного простору, то початка вас не захистить. Подивіться на ці суди. Подивіться, скільки там бумаг, і всі вони з початками. А ви захищені? Ви правоту можете свою доказати? Розумієте? От і все. Нічого, все поступово. Починаючи з Конгресу, будемо поступово це змінювати. Треба йти одразу. Ну, будувати конкретно, я ж кажу. Не треба будувати якийсь євроремонт робити, хати. Треба будувати, руйнувати і будувати американське ранчо. Щоб 5 машин тебе сімейше, є де запаркувати. А не європейські ці діла. Парку місто за 15 тисяч доларів. Що, знущаєтесь чи що? Чи ця кава, ця напьорсток цієї кави, я... 1 літр, тут кава зараз. Я набрав, ну, з вами поки що розмовляю. Це в мене став, щоб посідати, ну, з вами за... Техас. 1 літр. Це напьорсточки цієї кави. Я пам'ятаю, як перший раз я сидів, випав, взяв такого круасанта, отакого, і ця кава. Я її випиваю, а круасан тільки раз косив. Я кажу, можна мені ще кави? Мені так смішно. Мені було соромно трошки, бо я якби не такий вже, ну, там, намаханий, як по цим вашим європейським стандартам. Я звик, що все велике. Я розказував, да, як в олів'є потрапив першого разу. Першого разу я приїхав, і мені допомогли, ми зняли на 3 дні квартиру на Пушкінській. І
Я пішов олів'є, де глобус, де Бісарабка. Це теж глобус, да, чи що це? Ну, воно все підземно там якось сполучене. От, я туди спустився, де Бісарабка, спустився туди під землю, і там це олів'є. І я такий, боже, нарешті, борщ, вареники, всі діла, да, там, ну. І я собі два підноси, да, два підноси. Так ледве вмістилося, два підноси. Ну, виявляєте, два підноси, повністю набиті. Я на касі, я потім почав озиратися, дивлюсь, у всіх там якась маленька тарілочка, там ці студенти нещасні, якийсь сок там, якась сметанка, якась там блінчик якийсь і все. Всі на мене так дивляться, всі не могли зрозуміти, коли, куди воно в мене все вміститься. Ой. Давайте, зразу Америку давайте робити. Америку, вдягаємо вишиванку. І далі підірвали, ще далі Америки підемо. А Європа хай завидує. А росіяни, я скажу, що буде. А росіяни, в них постійно бунти будуть. Якщо ми це зробимо, якщо ми зробимо те, що я кажу, 10 років, я вам кажу, приблизно скільки на це треба. Через 10 років рівень життя українця буде в 3, 4, може в 5 разів вище за рівень життя росіян. Знаєте, що в Росії почнеться? Там почнуться постійні майдани. Там постійно в них буде, а ви будете жувати попкорн, дивитися телебачення і сміятися. І казати, о, хто там зараз, там ці, да, Жириновський, Явлінський, хто там в них на віці, на Вайні, да? Для вас це буде шоу. А в них постійно буде там розбрат. Бо в них, ну, ці проблеми залишилися, і вони їх поки що не вирішують. А я пропоную їх одним скачком вирішити. Не треба оце заморачуватися і проходити... Справді, ці 200 років еволюції Європи. Не треба. Воно є Америка. Даються на халяву. Вони такі наївні люди, я вам кажу. Це секрет. Я вам по секрету нікому не кажіть. Вони такі дурні. Вони все вам дають на халяву. Їм грошей навіть не треба. Ти хочеш дізнатися, як працює міська адміністрація? Йдіть, вони вас навчать. Вони вам ще кави нальють. Тексас. Розмір. І всьому навчать. На халяву. Треба йти вчитися, брати це і швиденько, щоб поскоріше нам заздрили. Тоді вам буде приємно, що вам заздрить, да? І всі хочуть попасти. Да? І такий білборд з Росії, да? Людина на машині в'їжджає з своїх доріг, да? Виїжджає на зеркальну ідеальну дорогу, і такий борд. Ласкаво просимо в цивілізацію. Це їм, їх, вони зрозуміють, їх пройме. У них майдани будуть щомісячно там. То у Наливайченка морда в пуху? Ну а в чому нам в нього? І в пуху, і в гімні, і в чому хочете. Я ж повторюю, це повинно бути як процес денацифікації Німеччини. Був в 49-му році, там, ну почався в 47-му, здається. Зрозуміло? Всі ті, хто був на посадах, ну все, сидіть, пишіть мемуари, розказуйте, як ви крали, як ви брехали, як ви там. Вони ж всі будуть писати ще в якому стилі, що цікаво. Вони ж будуть писати в стилі «Я герой, а всі гімно навколо мене». Але коли вони всі це понаписують, то ми ж прочитаємо і розберемося, хто насправді був гімно. Ну, здається, там всі були гімно. Я так думаю, не помиляюсь. От і все. А якісь державні посади, вибори? Зась, забудь! Вовчий білет! Ти не маєш права займати, балотуватися або там якісь там заяви подавати. Ні. Приватний сектор. Наколідували, ми розберемося. Хто буде співпрацювати з слідством з американським принципом від 25 до 40% того, що ви накрали, ми вам залишимо. З єдиною умовою використовувати це на теренах України. Нічого не за кордон, ніякі офшори, ніякі там закордонні ці маєтки. Навпаки, ви все це повинні продати. Ці гроші заводяться в Україну. Якщо ви повністю кооперуєтеся з слідством, все розказуєте, як на духу. Ну, ми розуміємо, ну було важкий час, у вас не було іншого вибору. Все зрозуміло. Як на духу розказуєте, кожну операцію, кожного подільника, кожного, хто що казав, вам 40% з цього моменту амністується. Тепер ці гроші, ви вкрали 2 мільйони, да? 40% це буде скільки? 800 тисяч доларів вам амністується, це ваші легальні гроші, решта повертається в бюджет, ну ви повинні зрозуміти, і вам дається там, в залежності від важкості, там, що ви робили, умовно,
це все підписується договір з прокурором, а дається умовно 5 років чи 8 років. Умовно. Що означає умовно? Да? Це означає, що якщо ви якусь херню зробите, дрібницю, за ці 8 років, то ви йдете в в'язницю і ці 8 років починаєте сидіти там. Да? Або може не в'язниця, бо в'язниця, я взагалі, я проти в'язниці, я за каторжні роботи. Свіже повітря, ну, тіло, м'язи, знаєте, краще для здоров'я. Ну і країні краще. Саме таким чином. І тоді людина, ну, дивіться, тобі амністували 40% того, що ти накрав. Тепер, ну, ти насірав, да? Падло ти ще те головати. Але ти розумне. І тобі амністували, слухай, ну, в тебе там, я не знаю, 20 мільйонів. Уяви, ну, важко зробити перший мільйон. Тепер в тебе 4 мільйони амністовано. Але умови, що ти повинен використовувати ці гроші в країні, що ти будеш змушений створити якесь підприємство, да? Якусь тему почати, да? Щось робити, сплачувати податки, бо це буде дуже жорстоко. Податки будуть жорстоко, як в Америці. В Америці лише одна, єдина є служба державна, яка може заарештувати вашу зарплатню або навіть майбутні чеки, які ви повинні отримувати як зарплатню. Це IRS, Internal Revenue Service, податкова. Податкова Аль Капоне посадила у в'язницю, коли ніхто не міг більше це зробити. Зрозуміло, да? І все. І пан Насіров візьме тоді свої амністовані гроші, але це вже чесно вважається. Да? Він співпрацював з лісом, він ну, індульгенцію отримав, заплатив за свої борги, так мовити. Да? Бо всі крали. Не треба думати, що це групка 20 людей крала, всі інші не крали. Крали всі, навіть самі бідні. Тому вони і бідні, що вони крали та брехали, та хабарі роздавали. Розуміла? Тому всіх розстріляти і повісити, ну, то в Україні останеться хто? Вакарчук? Орест Лютий? Да? І Рустам Ташбаєв іноді приїде в гості, бо його не було, то в нього алібі. І все, всіх інших треба розстріляти і повісити. Получається так. Звісно, що цього робити не можна. От. І тоді ці люди, в них амністовані 40%, вони вкладають, створюють робочі місця, платять податки, від цього з'являються гроші. На дитячі будинки, дитячі садки, тим, хто не може себе забезпечити, дітям, да, лікарням, поки там ця лікарняна ще пройде всі ці діла. Да, частина повинна бути державною. Я проти американської системи охорони здоров'я. Вона занадто дорога, вона занадто складна. Я за канадську, де половина того, що, звісно, необхідно йде безкоштовно, а половина... А у вас практично зараз таке є. У вас є безкоштовна медицина, так звана. Да? І у вас є купа платних клінік, да? І приватних лікарів, і операцію за гроші можуть зробити. І все, що завгодно. У вас життя вже само, ну, підштовхнуло. То чому там, де люди зробили, розхитали забори і зробили там, щоб лазити, чому там не поставити калітку? Ну, от і все. Все робиться, все можна зробити. Всім буде від цього краще. Всім. Всім, навіть олігархам. Вони перестануть, по-перше, заморачуватися з владою, хто там, що там, бо в них все буде вже все нормально. Гарантовано. Просто треба трошки поступитися своїми надприбутками. Не буде надприбутки, будуть, ну, прибутки цивілізовані, такі, як в іншій країні. Та все. І всім буде краще від цього. І всі будуть відчувати себе краще. Ну, зашореність, зацикленість, а хтось боїться, а хтось не розуміє взагалі, як це по-іншому можна. Скажіть Порошенку, що можна все по-чесному, що можна все без своїх людей, ніколи не пропихуючи, ні з ким не домовляючись за спиною. Та він вас не зрозуміє, він взагалі не з цього складу розуму. В Україні незахищена собственність, можна просто переписати документи. Дивіться, документи переписати не можна. У мене є тайтл там на 2 мотоцикли. Якщо в мене є хата, в мене тайтл на хату. Нічого, ну, не можна його переписати. Він іде під номером, він видається державною установою, і дуплікат зробити неможливо. А коли продаєш хату, присутня, я вже розказував, 10 людей сидить на клозінгі. Твій адвокат, ти покупаєш, да? Адвокат продавця, твій адвокат, real estate agent продавця, твій real estate agent, нотаріус і title company, title research, які перевіряють тайтл, що цей людина є власником і нічого там не заборгованості, нічого там дублікатів ніяких не робилося, нічого там в минулому, нічого не було, що все чисто. З моменту, як цей будинок був побудований і перший раз він отримав тайтл від забудовника, далі він продав іншому, і тепер я купляю. Зрозуміло?
І кожне, а ця Title Agency ще, щоб бути Title Agency, їм треба сертифікат на діяльність, а щоб отримати такий сертифікат, вони повинні бути bonded. Тобто вони поклали туди 50 тисяч доларів, щоб бути Title Agency. Тобто вони фінансово відповідають, ці гроші там лежать на державному спеціальному рахунку. І якщо вони щось запорять, і я з цього втрачу, я купив, а потім мені розказують, а ти не мог його купити, бо вони не є власниками, там ну, постанова якась була. То тоді все це реверс, і я тоді показую рахунок, я завозив речі, я витрачав час, я тут потеряв, тут з того бонду мені це все повертається, і багато ще вибачень. От так працює нормальне функційне суспільство. Саме так буде працювати в Україні, якщо ви ну, дозволите таким людям, як я, навчити, показати, розказати і застосувати це. Тоді буде саме так. Ну, логічно? Я думаю, що логічно. В якому році так катували? В 15-му. Монополістом невозможно стать без силового компонента. Абсолютно правильно. Саме ми і почнемо з силових структур. Тому що вони за допомогою цих силових структур створили свої власні монополії і охороняють за ваші же гроші ці монополії від вас же. Тому ми це будемо ламати. Рустам, а що ви думаєте про плівки Оніщенка? Ну, а що там думати? Оніщенко був в цій темі, все там позаписував і просто все доводить. Його плівки, я впевнений, абсолютно правдиві, і все там, як воно є. Ну, це ж кодло. Це ж кодло. І якщо людина записувала, про що кодло розмовляла, то ми можемо дізнатися, про що кодло розмовляла. Та й все. Що про них думати? Просто вони його образили занадто, да? Почали людину щемити, людина побігла де безпечно, і людина вирішила їм помститися, і правильно робить, щоб інші люди знали, які вони підлі. Хоча, ну, Ніщенка там нема лімбу святого, це треба розуміти, але хоча б це теж треба мати мужність, бо багато людей просто б домовилися. Домовилися б якось, да, там, підігнуло б коліни, поцілувало б у сраку, щоб щось їй залишилося. Ця людина, ну, почала принципово себе захищати і виводити їх на чисту воду. Та й все. Извините, Рустам, а возможно ще раз розказати об этом человеке, которого совість замучила, і він повісилась. Тот, который був між борцем, який повезли вас в ліс. Ну, ця людина була очільником групи тітушок. Групи тітушок. Він був очільником. І тоді, коли я ще не думав про це в якомусь серйозному національному масштабі, а мною рухала лише моя особисті, якби, відчуття. Повторюю, 100 доларів – це дуже великі гроші в Україні, і 100 доларів туди, 100 доларів сюди, і дізнаєшся абсолютно все, таємне становиться явним. Ну, не все. А далі, ну, деталі я не можу вам розказувати прямо в ефірі. Офіційна версія, що йому стало дуже соромно за його діяльність, і його знайшли в петлі. А як це сталося? Я там свічку не тримав. Я знав, що справедливість повинна бути в цьому конкретному випадку встановлена. Там ще є деякі, ну, хто з ним був, але до всіх руки якби зараз не доходять. А що ви думаєте? А що, я не розумію, а що, тебе зґвалтували, ти ходиш просто чи що? Ну я в це не вірю. Мене навіть американська культура, республіканська, да, там, консервативні ці цінності привчили до іншого. Кривдника треба карати. Кривдника треба карати. Що не зрозуміло? Ви знаєте, що зараз дали оці бланки, щоб заповнювали політв'язні, який зараз за ґратами? Для того, щоб Конгрес це, ну, знайомився з цим. І це не просто, це докази. Це докази, це світські показання. Це докази злочинності цих організацій, які повинні... Це наш Нюрнберзький процес. І знаєте, що відбувається? Багато з них бояться це розробити. Вони вже за ґратами. В них вже життя мізерне, а вони ще чогось бояться. Ну то що я можу зробити? Я не з таких. Хто це не розуміє, я не з таких. Я буду мститися, якщо мене скривдили.
я буду намагатися досягти справедливості. Бо безкарність, вона не просто, що це мої почуття, і от мій кривдник, да, він десь там ходить, і все в нього нормально. Ні. Якщо він безкарний, то він ще когось кривдить, ще когось кривдить. Я можу там десь за себе постояти, а хтось не зможе. Тому, якщо я маю змогу покарати несправедливість, і я цього не роблю, то я тільки розповсюджую цю несправедливість на інших людей. І будуть люди, які взагалі за себе навіть заступитися не можуть. У мене таке відношення до цього. І ніхто мене не переконає, що це не так. Не для того я тих, не знаю, 100 тисяч книжок в своїй житті прочитав, щоб ну, думати якось по-іншому з цього приводу. І у вас безкарність зробила те, що сьогодні ви маєте. Бо чеченці, їм треба помститися, вони йдуть і мстяться, а ви не мститеся. Ви просто базікаєте. І це проблема. І цього базікання треба позбавлятися. Я цьому теж вчу. Позбавляйтеся базікання, позбавляйтеся з пустого порожня. Вас кривдили? Кривдника треба, значить, привлекти до справедливого покарання. Моя мама 43-го року на народження, вона вже досить... Але вона приїжджала на Майдан, там десь була світлина, вона стояла з цими хлопцями, рух визволення. Це наметове містечко, що нещодавно таким чином розігнали. А як же паї, які роздали людям? А як з декретом о землі, який роздав Ленін? Паї вже попродавали, хто продав. А хто ще не отримав, то я думаю, вже ніколи не отримає. Якщо у вас в предках були справжні козаки, матері, то ви теж маєте такий шанс навчитися через землю того, що вміли характерники. Якщо ви ніколи в житті не плювали на сиру землю, це одна з головних вимог. Дорослі і освічені люди теж цього дотримались. Все брали онуків і там вчили, як можна приєднатися до знань і дозвідку предків. Дивіться, я не хочу нікого ображати, пане Орися, але я не буду там до землі щось пригортатися і там мріяти про те, були в мене козаки чи не були. Все, що я знаю, що дії цього народу призвели до того, що ми сьогодні маємо. Діяльність і дії американського народу призвели до того, що американці сьогодні мають. Діяльність і дії німецького, шведського, французького, британського народу призвели до того, що вони мають. Розумієте? Тому, коли мені починають розказувати, що у нас українська там особливий шлях, у нас якийсь там і Бог допоможе, я не вірю в це. Я не вірю в це. Я вірю в те, що це дуже, дуже затуркане, відстале суспільство, якому треба прокинутися, озирнутися навколо, і щоб заново не вигадувати транзистора або лампочку Ілліча, і ті, те, що люди вже придумали, у других людей брати. Для цього треба трошки своєю гординою щось зробити. Це не означає, що треба стати там рабом безсловесним, німим і все таке інше. Бо ви вже в рабстві. Як раб може стати ще більше рабом? Він вже в рабстві. Ви в рабстві власних зашорених там цих всіх штампів. Ви в рабстві вашої звички обговорюєте персону, а не ідеї або вчинки і дії. Ви в рабстві на ці дешеві сенсації, навіть не перевіряючи джерело. А потім через два дні все кажуть, що все це не так. І ви знову кидаєтесь на чергову сенсацію. Оце рабство. Треба прокинутися, цього рабства позбавитися і свою гординю трошки приховати і навчитися у других, більш, я вважаю, розумних людей, як вони робили, і повторити це, і витягнути суспільство заради дітей насамперед, заради малечі, яка не винувата, що в неї батьки дурнуваті, витягнути одразу на сучасний рівень. І далі ця малеча буде далі цією країною робити те, що вони будуть вважати за потрібне. Але для цього так, їх треба навчити ще культурним традиціям. Але вірити в те, що ці культурні традиції якісь там до якогось дуже успішного результату, я в це не вірю. Я бачу наслідки цього всього. Характерники не врятували Україну. І навіть УПА могутнє і героїчне, і таких людей залізних зараз
ну, чорта з вас знайдеш. Навіть УПА не змогло цього зробити. Значить, щось робили фундаментально неправильно. Бо це велика країна з великим людським ресурсом. Це країна, на яку повинні з сходу будь-хто боятися ступити ногою на землю. Боятися. Бо повинні знати, що обратка така буде, що мало не покажеться. Що на одного нашого 10 їхніх поляже. Якщо на одного нашого завдяки технологіям, згуртованості та менеджменту буде лягати 10 їхніх, ніхто на цю землю не полізе. Ніякі Крими не буде віджимати, ніяких СЕП не буде. Все дуже просто. Рустам, які інструменти боротьби з монополіями? Антимонопольне, антитрастове законодавство. Для того, справжнє, не фейкове, яке в Україні, а справжнє. Для того, щоб це зробити, треба, щоб адекватні люди прийшли до влади і зробили, повністю поміняли систему державного управління, регулювання і як працює економіка, банківську систему, все інше, податки і захист приватної власності. Поки цього всього не буде, ніякі антимонопольні законодавства, вони будуть декларативними, фейковими. Будь-яке антимонопольне законодавство повинно бути закріплено силовими органами. Тільки Bell Atlantic стало дуже великою телефонною компанією в Сполучених Штатах, негайно почався процес, її розрібнили на 5 компаній, всі ці акції порозпродали в вільному продажі, і все. І тепер це 5 різних компаній. Так борються з монополіями. А хто не захоче боротися, повинні зайти поліція, повинні зайти СБУ і повиносити їх з офісів. Якщо комусь знаходиться розрібнюється. Так повинно працювати. А не СБУ бігає там за якимись там алкоголіками. Когось ножа знайшли. І цензорнет, браво, печати, як у нас в Україні, да, налаштовується все. Да, налаштується воно. Мати в дитинстві наказувала, била вас чи ні? Так, мати била. Іноді досить жорстоко. Ключове слово – безкарність. Саме так. Це повинно стати нашим девізом. Задовбали нас тарифами і всім іншим. Правильно, вас задовбали тарифами. Чому? Тому що тарифи – це була одна з 9 реформ, які вимагав зробити МВФ на, ну, як частина програми, на яку тоді даються транші. На ці програми даються гроші, щоб перезапустити економіку. Вони з цих 9 реформ взяли лише одну – тарифи. Чому? Тому що тарифи треба було відпустити на світові ціни. Але це одна з 9. Ще 8 реформ – прозорість, податки – ваше власне працевлаштування, ваш, ну, рівень матеріальний. І тоді ці тарифи ви б не відчували, бо ваша зарплата піднялась би на відповідний рівень. Вони це все. Але щоб це все інше зробити, їм треба було зробити прозорість економіки, прозорість відносин, прозорість, куди йдуть гроші. Як це в будь-якій країні НАТО. Бо в НАТО не потрапиш, якщо немає прозорості економіки. Не тільки військовий потенціал треба. Зрозуміло, так? Вони цього ніколи не зроблять. Бо якщо вони покажуть прозорість, куди йдуть гроші, ви розумієте, що відбудеться наступне. Тому вони це засаботували, як це вони вміють робити, як вони діяльність Саакашвілі саботування зробили, як вони там цього Сашу Боровіка з Німеччини, людина приїхала, відмовилась від німецького громадянства, саботували. Вони дуже класно вміють саботувати. Провод перерізати, інтернет відключити, табличку зняти з кабінету, ще щось. Розумієте? Такі підступні, ну, кугути. Це по-іншому не називаєш. І все, вони всі 8 обіцянки, цицянки. Да-да, ми зробимо, да-да, ми. А цю ось ову ми вже зробили. А вам, вони кажуть, а це ж МВФ забажав. Ми б не чіпали, це ж МВФ. Бачите, і вашим, і нашим. А чому? А тому, що піднявши тарифи фактично 5 разів, скільки разів піднялась корупційна доля, яку можна звідти витягнути? Відповідно. От і все. Хочу свого сина так виховати, ваша матуся вас виховала. З моєю матуся іноді багато років не розмовляв, і моя матуся мене не виховувала. Я майже все своє життя, чесно кажучи, займався самовихованням. Я був дуже неслухняною дитиною, коли я став, ну, підлітком. Я бунтував проти... Моя мати є деспот. Моя мати є терор. Хто цього не розуміє? Мама, не ображайся, ну ти сама знаєш. Це був деспот, це була тиранія.
Я 18 років вирвався з цієї тірані і ніколи назад не озирнувся. І я зі своєю мамою кажу, було так, що по 8 років не розмовляли, але серце відходить і прощаюсь, розумію, що це мама, але не треба виховувати своїх дітей так, як моя мама намагалася виховувати мене. Саме дивлячись на мою маму і бачачи в неї, може, цю темряву або зло, в мене це загострене відчуття справедливості з дитинства, слава Богу, залишилося в моєму серці, і воно мною керує. Я не рекомендую так виховувати, як виховувала моя мама. Мені ще повезло, що я був такою дуже одинаком таким, і в дитячий садочок мало ходив, і я сидів з книжками, читати я навчився в 4-річному віці, і багато книжок. І, ну, це допомогло мені просто одразу вийти на якийсь інший етичний рівень. Ну, вакханалія, тому що безкарність. Правова вакханалія, тому що, по-перше, заплутані закони, які прийняли за допомогою корумпованої Верховної Ради, вони там те, що їм треба, ну, вони, ну, лобіювання відбувається не з боку народу України, бо з боку народу України і лобіювання, то це Майдан, або там декілька тисяч перед Верховною Радою, гранати починають зриватися, і все. Оце народне лобіювання. А взагалі, щоденне лобіювання, воно йде з боку олігархів. Вони замовляють музику, і така музика крутиться на цій дискотеці під назвою Верховна Рада. І все. І вони там собі стільки вже законів. Ви собі не уявляєте, за 26 років, скільки вони в забудовному там законодавстві, в охороні здоров'я, в фармацевтичне це все. Це все вони все зробили, щоб їм як можна більше прибутку було. І все. Там вас розвели вже стільки разів. І тому ви просто, ну, а хто намагається боротися з причинами, там бігають забудовником якимось боротися. А як взагалі, як він взагалі там будує? Яким чином? То треба, може, Верховну Раду вже штурмувати, щоб вони ці закони, ну, змінили. Як земля, яка була власністю дідів та прадідів, це повинно бути повернуто нащадкам. Справедливість повинна бути відновлена, треба знайти докази, документи, спогади, все, що завгодно, щоб людей, яких комуняки забрали, все, що люди сторіччями утримували, це повинно бути повернуто. Україна – многонаціональна страна. Ваше видіння, як в новій Україні буде рішено національний вопрос. Язик рівноправний в часі доступ всіх до управління страною. Перша проблема – багато людей не розуміє, що таке нація. І багато людей на націоналізм плутає з нацизмом. Забудьте про свою національність, коли ви хочете бути частиною сучасної, могутньої України. Є одна українська нація, і ви є українцем. Ви рішаєте бути українцем. Забудьте, хто у вас були бабусі, дідусі, кого в ешелоні на схід везли, а кого возили в індустрії, в ці райони України, які підпадали під індустріалізацію. Забудьте про це все. Да, ви можете пам'ятати це як сімейний спогад. Але коли йде мова про націю, вчиться у американців. One nation under the God. Одна нація під Богом. Якщо ти українець, немає значення, що там у тебе в паспортах колись писалося. І де ти навіть народився. Якщо ти українець, ти будеш за українську мову, за українську незалежну державу, за українські традиції. І за свободу. Українець – це значить порядна людина. Українець – це значить сучасна, вічлива людина. Українець – це значить свободна людина. І цим українці відрізняються від всіх інших, особливо від своїх так званих братів по колишньому Радянському Союзу. Це є українцем, це є національною ознакою. І національність, і мова, і всі ці там етноси не мають ніякого значення. Негр повинен іти на параді незалежності
з гордістю тримати прапор України і розмовляти українською мовою. І те, що в нього чорна шкіра, це не означає, що він не українець. Я сподіваюся, що ви зі мною погоджуєтесь з цим. То яка різниця, чи у вас російський бекграунд, чи білоруський, чи там в мене узбекський, там батько, якого ніколи в житті не бачив. Розумієте? Це не має ніякого значення. Твоє відношення до країни, до суспільства, до співгромадян, оце робить твою національність, приналежність до нації. Ось що робить. І якийсь там, ну, ОУН УПА виступало за те, після третього надзвичайного великого збору в 43-му році, який нарешті стався на території України, звільнений як від нацистів, так і від комуня, під охороною підрозділів УПА, там чітко було сказано, що акцент йде на те, що права у всіх етнічних меншин в Україні повинні нічим не відрізнятися від прав етнічної більшості українців. Я з цією програмою 43-го року минулого століття повністю погоджуюсь. Саме так повинно бути. Але нація і національний питання – це люди повинні розуміти, що це таке. Що це таке бути належним до нації. Бути належним до нації з національністю нічого загального взагалі немає. І люди, які це не розуміють, вони не розуміють, що вони тоді йдуть в темряву нацизму. І темрява нацизму ні до чого доброго не доводить. Також це не доводить до якихось гарних показників, рейтингів при виборах, навіть в законодавче зібрання, да? Що правий сектор, на який було стільки сподівань, навіть 5%, здається, не набрав. Тому що не треба плутати націоналізм і нацизм. Багато людей не розуміють різниці. Ви забули про роботу, сидите і слухайте. Я забув про роботу і сижу з вами тут спілкуюсь. Я б вже був чорт зна де. Ну ладно, вже якось доїдемо. Рятуй, Господи, лише молитися, що з вами нічого не трапилося. Кому присуджено бути повішеним, той не утоне. Як буде, так буде. Все вже написано. Хоч дехто мене критикував, що я не вірю в якісь там вищі сили. Ну. Так, Віталій, та історія з кави на дні горнятка. Але ми вже звикли, бо живемо. То... Ні, ну я люблю Техас. Вони молодці. Вони... Кружку купляєш, отака, вона от така, як відро буде. Ну, Техас взагалі там. Ну, стейк, ну, в кожному місці такий, да, в Техасі отакий буде. А в них є взагалі такий здоровений, він тобі безкоштовно, якщо ти його весь з'їш. Ну, я навіть не буду спробувати, бо, ну, я не такого, як би... розміру шлунку, щоб його з'їсти. Ну, Боже допоможе, але... Боже допоможе, але... Дивіться, Бог карає мечем. Правильно? Але цей меч в руках тримає не Бог. Цей меч в руках повинен тримати українець. Тоді все налагодиться. А коли ви сидите і чекаєте, що Бог цей меч підніме та опустить на тих, хто перед вами завинив, цього не буде. Українську мову так вчить, ну, слухайте, півтора року я розмовляю. Ну, яка проблема? Ну, книжки читайте, я ще й книжки. У мене проблема з аудіокнижками дуже велика. Мене дуже дратує це, що в мене є програма, яка читає будь-який текст, і не просто так, як робот, знаєте, що, ну, і справді важко слухати, а з інтонацією, там, знаками там припинання і все таке інше. І є будь-яка мова, англійська, російська є, дуже гарна, класна. Я там класиків читаю літератури, спогади цих іностранців, які в Росію подорожували, все таке інше. От, але я хочу українську, і є книжки українські, і нема жодного пакету, нема, ніхто не розробив, бо це треба сісти, знайти чоловіка, жінку з гарною дикцією, з гарною мовою, і записати дуже багато слів, бо там, ну я не знаю, там словники по 100, може більше 1000 слів, щоб кожне слово, яке напечатано, треба промовити, і цього немає. Ось де проблема.
Мінстець. Який Мінстець? Російський пекедж, там обираєш 8 різних голосів. А українського жодного немає. Я хочу за кермом послухати українські книжки про боротьбу, історичну ці, художню літературу. Я не можу. Бо російською воно коверкає, я не можу зрозуміти, і англійською воно коверкає, воно не може. Програма не тягне. Тобто ніхто цього не зробив. А росіяни дізналися, що є така програма, і зробили російський пекедж. Так що, да, вчити мову і все це розповсюджувати. Українська мова повинна стати престижною. Бути українцем повинно стати престижно. Вони повинні заздрити. Крим повинен плакати такими сльозми. Такими сльозми вони повинні плакати, дивлячись на українців, як вони живуть. І тоді можна до себе відноситися справжньою пошаною. І тоді можна якусь гординю демонструвати, бо є за що. І все починається так. Ну, мова відрізняє етнос або національну приналежність. Ти можеш приїхати в Штати, розмовляти іспанською скільки тобі завгодно, але в якийсь момент тобі скажуть English please, this is United States of America. Go back to Mexico and speak Spanish all you want, but here it's English. Все. Якщо є зарплата 600 або 800 євро, то можна і платити за послуги. Пані Наталя, 600 або 800 євро – це повинна бути пенсія. Яка зарплата 600-800 євро? У вас зарплата повинна бути, ну, 1500-2000 євро – це на низькокваліфікованій роботі. Ну, це сучасний світ, ну, воно ж це грошей коштує. До того ж, у вас в Європі бензин в три рази дорожче, ніж в Сполучених Штатах Америки. А він вам потрібен, щоб доїхати на роботу, щоб поїхати зробити шапінг, да? Там продукти, поїхати родичів провідати, да? Подорожувати десь, з'їздити, да? На вихідні, там, наприклад, там, три дні свят, то можна поїхати кудись в Чехію, якусь Польщу, в Австрію кудись з'їздити, сісти на свою автівку. Ну, ну як це? Ну що це? Ну, рахувати кожну копійку, щоб бензин залити? Ну, вибачаюсь. Там мінімум у вас 2-3 тисячі євро зарплати повинні бути. І вони будуть. Якщо позбавитися всіх крадіїв, які виводять за кордони України 100 мільярдів доларів на рік. Ну це ж млин. Млин цілий працює. 100 мільярдів доларів на рік. Замість того, щоб це ви витрачали внутрі економіки, да, і кудись там подорожі і все. Все це виводиться за кордони, їм все мало і мало, вони все не можуть нахапитися. Слухайте, це ж величезна, гігантська країна, Україна, з гігантськими можливостями. Все ж від розміру населення ще залежить, розумієте? 600-800 євро, це зарплата, і це ще така слабенька буде, ну хоч щось, ви що? Зарплата 600 євро. Що це за зарплата? Як на ці гроші місяць можна жити? В сучасному світі. Я розумію, що може щось у вас там трохи дешевше, але... Як саме будете починати? Перший національний український конгрес, пан Віталій Ткачук. У вас красивий тризуб у аватарці. Знайдіть сторінку під цією назвою, починайте читати. Ідея 40% не спрацює без ідеї відкритого полювання 20%. Коли Конгрес оприлюднює перелік засуджених крадіїв з визначеними сумами? Це питання, чи це ви вказуєте? Що? І будь-хто може пограбувати засудженого, сплатити 80% на рахунок громади і 20% залишити для поточної діяльності. Пан Анатолій Балахін, цього не буде, бо ви придумуєте те, що поставить багато людей поза законом, за будь-якими навіть міжнародними законами. Це буде відбуватися по-другому. Я розумію вашу ідею, я розумію вашу думку, але це буде відбуватися в тіні. Це не буде відбуватися, що хтось когось буде публікувати, а потім ці опубліковані понаймають собі охорону та почнуть озиратися, та почнуть
перешкоджати покаранню і робити нашу роботу, яка і так буде нелегкою в усіх цих умовах, ще більш важкою. Не треба придумувати якісь штучні перепони. Вони не повинні знати, хто, коли і звідкиля прилетить. Вони не повинні цього знати. Саме це і буде діяти. Саме це породить в них такий страх, бо це боягузи. Бо всі непорядні люди є боягузами практично, безвиключно. Це породить такий страх в них, що почнеться процес повертання назад в юридичну площину. А от тоді вже будемо дивитися, як там далі буде. А засуджені поспішають скласти угоду з Конгресом. Конгрес – це не юридична якась форма якоїсь діяльності. Ніхто Конгрес ні з ким угоди ніяк складати не збирається. Від людей, які постраждали, потребується дати, ну, виступити свідками. Не тільки заради себе, а заради інших. Якщо люди, якщо їх боротьба закінчилася вже, ну, то значить вона закінчилася. Що можна зробити? А ці хитросраки діла, щоб хтось там не прогадав, цього нічого не буде. Це обов'язок, якщо тебе образили, потурбуватися про свого образника або допомогти тим, хто збирається це зробити. А якщо ти не збираєшся цього робити, то ти просто раб. Ти ніякий, ти не герой. То, що ти там сидиш, і ти в статусі політв'язня, і ти боїшся, боїшся дати свідчення проти своїх катів, щоб тобі ще гірше не було, то ти раб. То ти раб. Та й все. А рабів до раю не пускають, і Конгрес скликається не для допомоги рабам. Рустам, скажіть вашу думку про Юлію Тимошенко. Юлія Володимирівна Тимошенко є архітектором корупції, будівником корупції, таким же самим, як всі інші. Юлія Володимирівна Тимошенко повинна писати мемуари про те, як вони дербанили країну. Все. Вся моя думка. Да, в неї гарний голос, да, вона була політв'язнем, да, те, да, все. Ну, Оніщенко сьогодні теж борець, викриває все. Що, він від цього святим став, чи що? Коли ця дитячість закінчиться? Чи вони згадують, що там Тимошенко, коли з Ахметову якийсь там, щось там йому перепоняли? Та вона в одному місці перепоняла, а в 10 містах щось інше робила. І я по Тимошенко сужу саме з матеріалів, які ми маємо на Заході. Це матеріали не дуже гарні для сучасного політика. Якби такі матеріали були проти Трампа, Трамп підпав би під імпічмент завтра же. Але вас привчили, що це каруселька, да? Bad cop, good cop, да? Злий поліцейський, добрий поліцейський, да? А все одно ж поліцейський, ви не розумієте, ні? От Порошенко поганий, да, то, а от Юля гарна. Давайте в цей раз за Юлю. А потім пройде 5 років, о, Юля погана. Ох, як же це ми не зрозуміли. Ми два рази навіть на ці граблі. А воно Бойко, чи там якийсь там Розенблат, от він гарний. Він хазяїн, у нього зв'язки є навіть з Ізраїлем. І постійно одне і те ж. Скільки це можна продовжуватися? 40% це дуже мало. Ну, пані Наталя Мобіло, таке діло. Я сказав, від 25 до 40% треба амністувати, інакше у людей не буде теж зацікавленості співпрацювати з слідством. І тоді буде дуже багато нерозкритих злочинів. Тут треба знайти ту золоту середину, яка дасть найбільше користі державі. Найбільша користь державі, найбільше розкритих злочинів. Тоді найбільше буде грошей повернути. Зрозуміло? Хоча, здається, ой, ми їм дуже багато залишаємо. Але за рахунок того, що більше буде розкрито, це скомпенсується і ще втричі більше буде. Будь ласка, в динаміці все аналізуйте, а не в статиці. Нам треба вибрати президента, який живе за кордоном, так як зробила Латвія, Естонія. Ну, не знаю щодо цього, але я впевнений, що в президенти... Також треба, да, шукати людину, яка не заражена Совком. Так сталося, що Совком не заражені, як правило, ті, хто покинув на деякий час терени цієї країни, да, і в котрих ну, оздоровчий процес пройшов в мізках. А хто? Не питайте мене, да? Ви пам'ятаєте, як я глузував, коли мене питали, кого ви бачите президентом? Я сказав, це або з пісюном буде, да? Або з піськи, або він, або вона.
та й все. Не треба мене питати. Зараз конгрес. Зараз люди вже починають самовисовуватися і питають, що треба для того, щоб ну, бути одним з кандидатів цього єдиного народного кандидата. Хто завгодно може їм бути. Ця людина може, ну, ну не повинні бути ці на манежу одні і ті ж. Краще хай така людина буде, чим ці вже з ким все зрозуміло вже. А ви звикли, да, що ні, це ж повинні бути якісь великі люди цього світу, да? От як це, президенти повинні бути? Ні. Лех Валенса. Хто він там був? Сантехнік? Чи слюсар, чи електрик? В одному сіл Буковині всі селяни вийшли і атакували будинок вбивці 15-річного хлопчика. І що? Будинок постраждав? Я сподіваюся. А вбивця? А що вбивця? Вбивця повішений? Він висить? Ну, мотузик стягує шию, поки серце не зупиняється. Це пройшло? Ні? То на що ви нам цю розказуєте? Що це? Ну, що? Це вистава, це цирк якийсь. Для мене це нічого. Я взяв ложку, набрав повну ложку борщу і поніс цю ложку до мого рота. І клінець історії. Потрапив цей борщ цього рота, не потрапив, чи що з цим борщем, чи може він взагалі скислив. А так от це 80% інформації, якою ви оперуєте. І тому нічого в країні не робиться, і тому вас привчають до цього, по колу ходити і все. Знищення терористів має назву антитерор. Ви намагаєтесь довести нам, що ця влада є законною. Пан Анатолій, по-перше, я не знаю, кого ви маєте на увазі нам. Може ви там якийсь Микола Другий чи щось таке. Будь ласка, не будьте як радянська людина. Я знаю ваше скептичне відношення до моїх ідей. І не треба себе ототожнювати, як мене вже поправили, з усім українським суспільством. І звертатися до мене від імені українського суспільства або усіх глядачів. Від себе. Навчіться звертатися від себе особисто. Вам особисто не зрозуміло? Я вам пояснюю. Ця влада є законною, тому що цю владу обрали в результаті виборів згідно українського законодавства, яке представники українського народу під назвою депутати Верховної Ради, тобто законодавчому зібранні, прийняли такі закони. Що вам не зрозуміло? Вона є законною. Підіть американцям, німцям, французам, британцям, скажіть, що ця влада є незаконною. Вони з вас будуть сміятися. І вони вам побажають, похлопують так по спині, дружньо, і скажуть, наступного разу спробуйте обрати або зробити закони, щоб обирати більш чесну владу. Але це ваша відповідальність. І не треба робити з цієї влади якусь незаконну. Добре? А антитерор, ідея народного антитерору належить, до речі, організацію українських націоналістів ще з 20-х років минулого століття. І да, ці ідеї ми будемо брати на озброєння. Рустам, скажіть, будь ласка, вашу думку з приводу Воробйова, який спілкувався з одним помічником сенатора в США, а той каже, Порошенка сьогодні немає альтернативи на майбутніх виборах президента в Україні. Ну, я не знаю, там, по-перше, Коля Воробйов у нас теж радянським багажом добре так завантажена людина, хоча там Вашингтон з нього половину цієї дурі, якби, позбавив його, процес лікування пішов, але не завершено ще цей процес, тому Коля Воробйов, він любить теж такі сенсаційні якісь заяви іноді зробити. І помічник сенатора, це, ну, по-перше, людина повинна знати дуже добре про Україну і становище в Україні. По-друге, він знову не є, якби, якоюсь там істиною в останній станції, да, або ще щось. У людини може така думка. Може з того, що він знає, він не бачить нікого, може він думає, що там у Порошенка сама висока підтримка, чи ще що. Ну, слухайте, він не є там якимсь там спеціалістом або розвідником, або ще. Він, ну, помічник сенатора, якусь там інформацію десь збирає, надає сенатору, то й все. Не переймайтеся, що там помічник сенатора Колі Воробйову щось сказав там у Вашингтоні. Коля Воробйов, йому треба знаходити теми для розмови, і він їх знаходить. Рустам, ти особо не розпространяйся про всяких самоповішених. Умні люди, так все поняли. Ну,
слухайте, ну людині стало соромно, людина повісилася, я ж більш нічого не кажу особливо. Ваше ставлення до Саакашвілі. Топ-менеджер, одна з людей, які були дуже корисними України, на правильній посаді, з правильними повноваженнями, щоб йому ніхто не заважав і не саботував його рішення, і він може навести лад дуже швидко. Я думаю, що як, ну, за тою системою, яка існує зараз, це, значить, повинна бути посада прем'єр-міністра і президент повинен бути теж сучасною людиною, яка не буде такому прем'єр-міністру заважати наводити лад. Це чисто технократичний лад він може навести. Але далі ми повинні дивитися, що робити далі. Після того, як він там дещо щось зруйнує, щось змінить. В нього дуже великий досвід, в нього досить серйозний рівень освіти західної. Ця людина, ну, серйозна, скажімо так, серйозна. А те, що з ним зробили, ну, з ним зробили, олігархи позбавилися, бо він був справжньою загрозою для їхнього панування, і народ продемонстрував, який вони тумба-юмба, і насамперед українські націоналістичні організації мені продемонстрували, що нічого вони не здолають, нічого вони не здобудять, тому що їх, як плем'я тумба-юмба, скляними бусами та вогненою водою, можна змусити зробити все, що завгодно, і оголошуючи режим внутрішньої окупації, і оголошуючи своїми головними ворогами олігархів, вони дозволяють себе використовувати для користі цих самих олігархів. Для мене це вершина нонсенсу, для мене це вершина маячні, і мені просто дуже шкода, що таке лідерство, такі погляди, і що люди, рядові, скажімо так, бійці цих організацій, вони теж получається, що погоджуються з такою, якби, підхідом таким, да? Розігрується так звана українська карта. Хто цього не розуміє, в західному суспільстві є такий вираз. Наприклад, коли чорна людина, да, негр, іде в суд і каже, що мене не прийняли на роботу за того, що я негр, хоча насправді там приймають і негрів, і не негрів, а його не прийняли на роботу за того, що воно ледащо або не вміє нічого, да? А він починає, і все, і починається процес, і суд повинен це розглянути, і адвокатам доказує, і все таке саме. От це називається, він розігрує чорну карту, так це називається, да? І тут з націоналістами розіграли українську карту, натиснули на самолюбство, натиснули на якісь незрозумілі національні почуття, відчуття. А де ж ваше відчуття, коли грузини з зброєю в руках ризикували своїм життям? А що щодо тих грузинів, які поруч з вами в окопах воювали за незалежність України? Я щось не розумію. Чому ви цим грузинам не скажете те, що ви казали на адресу грузина Саакашвілі, наприклад? Буде совість сказати, в очі подивитися і сказати. Розумієте? Тобто це називається подвійні стандарти. І за допомогою подвійних стандартів це суспільство привели до рівню європейського якогось унітазу, туалету. Розумієте? Подвійних стандартів треба позбавлятися. Якщо людина порядна, вона порядна. Немає значення, він українець, єврей або грузин. Якщо він непорядний, я це на початку казав, да? Цього ефіру, значить він непорядний. І все. А при чому тут грузин, він не грузин? Треба дивитися, роздивлятися, що він пропонує. А людина сказала, що після приходу до влади, перші 70 днів після приходу до влади, що буде? І у нас є євроавтосила, яка бореться за те, декларативно, бореться за те, щоб зняти розмитнення грабіжницьке. Безпреділ це називається. Ваше розмитнення, хто не розуміє, називається безпреділ. Я такого ніде в житті в жодному цивілізованому суспільстві не бачив. О. І євроавтосила бореться за те, щоб не було цього розмитнення. Програми реформ, які пропонує Майкл Саакашвілі, відомий на весь світ реформатор, написано, що там на третьому тижні чи на якому тижні відмінюємо це розмитнення грабіжницьке, і людина платить за автівку, щоб завести не 8 тисяч доларів, а 300 доларів, наприклад. І там приклад, який об'єм двигуна, і все. І ця євроавтосила, коли йде марш Саакашвілі, паркує свої машини таким чином на Хрещатику, щоб люди не могли пройти. То я вибачаюсь.
то я чесно кажу, я розумію свого друга, який в мене жив в Америці, живе в Україні, і він каже, якщо я стану депутатом, а не дай Боже, я стану якимсь генеральним прокурором, а не дай Боже, я стану якимсь там лідером якоїсь фракції, я буду цих людей грабувати так, що ти собі не уявляєш. Бо це такі раби і лохи, вони одне одно будуть жрати і вбивати, вирішуючи, як мене позбавитися. Це слова українці справжні. З Америки повернувся назад в Україну, сказав, мені Америка не підходить, 7 років пожив, сказав, ні, це не моє. То що я можу сказати? То що з цими організаціями, яке об'єднання, які там... Слухайте, ну про що казати? Про що казати? Я казати не буду. Я думаю, що настав час діяти. Я просто кажу, щоб люди, ну, трошки, ну, нам треба навчанням займатися, система освіти, скажімо так, буксує в Україні, да? То за допомогою цих ефірів я намагаюся якби свою маленьку лепту долю внести. Також, ну, розголос деякі ідеї повинні отримувати, правильно? Іначе, ну, на той конгрес ніхто б не зібрався, якби не було Рустама ефірів, наприклад, правильно? О. Але я більше за те, щоб діяти. І конгрес дасть нам легальну можливість почати діяти. А коли почнеться дія, тоді я знаю, що там половина правосеків скаже, знаєте що, хлопці, гарно у вас шеврони все, але пішли но ми до, який там, Київський, це другий буде легіон УПА, мобілізація буде. Буде 4 легіони. Перший західний, другий центральний, третій східний і четвертий південний. І будуть командири легіонів, краєві командири УПА. І будуть штаби, і буде мобілізація, і все буде. І ці люди, які прийшли справді боротися з ворогами української нації, українського народу, вони скажуть, хлопці, у вас у свободі, там, на нацкорпусі, все класно, ми претензій ніяких. Але ось є організація, яка не просто лялякає, а ще щось робить. Ось є організація, яка винесла на слідство, засудила, і покарала ось першого вбивцю Майдану. Знаєте, ми підемо, мабуть, в ту організацію, бо щось та організація, ну, більш справи робить. От і все. А буде саме так. Пане Анатолій Балахін, я також, ну, ми в чужому ефірі, ви пишете все таке, мої дописи. Я знаю вашу ідею про суспільний договір, і там якісь ультимативні навіть від вас ідуть заяви, що якщо там щось буде перешкоджати суспільному договору, то цей конгрес, він не вартий, я там грюкну дверями та піду, щось таке. Дивіться, цей суспільний договір, це така ж маячня, як територіальні громади. Ну, це така ідея, ідея фікс, яка... Ну, диво людям хочеться, таке диво, яке ось воно, просте рішення, ось воно, ось під ногами було, а ми його не помічали. Ні, це ідея фікс. Але я за суспільний договір, я скажу вам, в якому сенсі. Я за суспільний договір тільки в випадку, якщо ми організовуємо третій гетьманат. Що таке третій гетьманат? Третій гетьманат – це ідея, коли 10 років немає ніякої Верховної Ради. Скасовуються всі ці діла, які не функціонують. Чому вони скасовуються? Тому що нам треба, щоб діти підросли, нам треба юнаків, дівчат відправити стажерами в законодавчі зібрання Сполучених Штатів Америки, в Бундестаг, куди там всі ці, в ізраїльський цей кнесет, щоб люди пішли і повчилися, як це працює, і тоді вже всіх людей обирати. І останні 2 роки гетьманату, 10-річного гетьманату, коли немає часу на безкінечні розмови і безкінечні обговорення, коли треба саме Піночет, коли треба саме це, як його, що Сінгапур змінив, да? Коли треба саме наказами і директивами конкретно вже вчора вживляти ці закони. Не обговорювати їх ще півроку в якійсь незрозумілій Верховній Раді, де всі будуть оглядуватися, так, ага, заголосувати чи проти. Розумієте? Їх треба директивами впроваджувати ці закони. Закон про озброєння населення, закони про податки, закон багато оцих законів про роботу з цими корупціонерами, да?
як вони заарештовуються, як їм, на яких умовах вони складають договор з прокурором, да, і отримують там право до 40%, щоб, ну, зрозуміло, була реабілітація цих коштів і все таке. Це треба робити вже вчора, як кажуть американці. Немає часу, щоб якась незрозуміла, якісь кугути, дебіли там, які машини паркують за 2 квартали від Верховної Ради і начебто пішки йдуть, щоб вони сиділи, це вирішували. Для цього треба третій гетьманат. Так от третій гетьманат, там є небезпека, що така штука може стати диктатурою не просто проти державного апарату старого, тобто народної диктатури проти цих писиглоців, а може перейти в справжню диктатуру. Так от для цього треба суспільний договір. Для цього треба, щоб був написаний договір, що через 10 років третій гетьманат закінчує своє існування. На цей момент вже 2 роки в режимі холостого ходу спочатку, а потім більше і більше важливих законів починає приймати зовсім нова законодавче зібрання, наприклад, там якийсь вже 8-й конгрес національний український. Да? Він двопалатний, є старішини, яких треть змінюється кожні 2 роки. Всі інші депутати обираються на 2 роки. Через рік в них проходить громадський аудит. Якщо він обіцянки, які давав, не виконав, його позбавляється мандату. Да? У них біометричне голосування, біометричний доступ в зал. 25% сесійних засідань пропустив мандата, лишаєшся. Бо що ти за народний депутат, якщо ти не ходиш, правильно? Не працюєш, не робиш. Всі-всі ці діла. Але щоб цей третій гетьманат це запровадив дуже швидко, треба, щоб цей третій гетьманат сам не став диктатурою. От для цього треба суспільний договір. Для цього треба підписати серйозні документи, в яких буде прописано, що через 10 років гетьманат саморозпускається, закінчується, і ми знову переходимо до Української Республіки. Але за цей час нове покоління, нове законодавче зібрання, нова конституція, да, де буде прописано, що якщо територіальна громада має цю власність на землю, то там буде написано чорним по білому, ця земля належить громаді, а не аля-ля, альтополя і щось там таке незрозуміло, а ви там розумієте. І купа пояснень потім. Розумієте? Тоді я погоджуюсь, що так, для того, щоб забезпечити необхідність, щоб не було, не дай Боже, диктатури, не перейшло це в диктатуру, бо людям сподобається. Люди захочуть свого Путіна мати. Скажуть, он Ташбаєв нас довів до цього, давайте йому ще десь. Ні. Ташбаєв повинен зробити, Ташбаєв повинен піти. Ловити рибку, кататися на харлях. Кожен повинен свою долю зробити і піти, а не сидіти і пожиттєво керувати, і такий король у нас, да здравствує король. Ні. Бо тоді знову почнуться ці граблі. Бо після гарного короля прийде поганий король. А треба зробити так, щоб ніякий король ніколи прийти не міг. І для цього треба, я думаю, щоб цей 10-річний гетьманат обмежити, треба суспільний договір. І відповідальність людей, які беруть на себе диктаторські фактично повноваження, що якщо вони те, що обіцяють, не зроблять, то вони автоматично попадають під кримінальне переслідування після закінчення, ну, строку свого мандату. З цим я погоджуюсь. А просто це, як ви попридумали, там, давайте зробимо суспільний договір, і все в країні налагодиться. Немає такого. Покажіть мені, де це працює. Тоді я буду про це міркувати. Що ви думаєте про першу лібертанську партію 5-10 в Україні? Я вже казав своє відношення, корелюється дуже багато поглядів, просто Балашов взяв, вирізав кусок цього торту, щоб людям, може, було більш зрозуміло, і показую. З Балашовим спілкувався, я пропоную дещо трошки іншу, більш Балашов пропонує як, ну, європейську систему, я пропоную американську систему. Номера дуже схожі, я пропоную 12-6, ці 6 можуть бути або 4, або 8 максимум, або 4 мінімум. Ці від 4 до 8 це місцевий податок, як в Америці, тут це в Штатах, а там у вас в області. І 12 це унітарний, тобто державний податок. І однаково. А потім вже ми через 10 років так званого третього гетьманату, чи цього перехідного періоду, чи як ви це називаєте, тоді вже можна буде дивитися, чи багатів, може трошки більше треба оподатковувати, а може ні. Треба дивитися, треба розраховувати конкретні, пускати це на симулятор, калькулятор, який це все буде прораховувати, як, які наслідки будуть, все, і тоді приймати рішення, а не з пальця, з неба висосали і придумали.
аби комусь догодити, да, якимсь виборцям. Ні, так не повинно бути. Так що ідея партії 5-10 повністю корелюється. Приватна власність, низьке оподаткування, спрощення всіх процедур і захист. Якщо поліція не встигає, значить український громадянин повинен бути в змозі легально зі зброєю в руках захистити свою власність, своє життя. Це однозначно. Привіт з Дніпра, але файно сидіть в кабіні Євро 6 та пиздіть, як я починаю. Начніть з себе. Пан Вадим Чередниченко, я вам рекомендую почати з себе, спочатку з'ясувати, з ким ви маєте справу, з ким ви спілкуєтеся, що ця людина може до цього щось зробила. І може він не сидить в кабіні Євро 6, бо я навіть не знаю, що Євро 6 означає. Я сижу в кабіні Freightliner американського траку Cascadia 18-го року модель. Розумієте? І що ви там бачите? Ви бачите оце, як ви звикли до поверхневих цих висновків, тому що лінощі вивчити. А може ви в ВТР підете і розкажете? Давайте вас запрошу. Де ви тут? Вадим Чередниченко. Щось не йде зараз. Не натискається, хоча іконка є. Ідіть в ВТР, да розкажіть, як мені гарно тут все. Як я гарно в кабіні, да? В кабіні Євро 6 мені подарували, да? Вона мені з неба впала, мені гарно, да? Начніть з себе. Так, ну, добре, я думаю, всім зрозуміло. Не ходь тут пана цього, не знаю, як його ВТР, бо раніше натискав на цю іконку, а зараз якийсь апдейт, і просто лайк чи дизлайк можна зробити. Хто фінансує свободу і як вони з Порошенком? Я не знаю, хто фінансує свободу. Зверніться до бухгалтера свободи, я не знаю, яка в них політика, може в них відкрита казна, може тільки для членів партії. З'ясуйте, звідки я знаю. Чому нам розказувати про те, або обговорити те, чого ми не знаємо? Так, пішли дітей, коротше, бити різкою. Дітей бити не можна. Чому? Тому що ви дітей робите слухняними, да? Ну, у вас нація слухняна. Добре зробили? Дітям треба знаходити підхід. Але можна ставити в куток. Тайм-аут це в Америці називається, да? Коли дитина не може грати своїми іграшками, а стоїть в кутку і відпочиває, і думає, як це з цієї халепи вийти. Ви спілкувалися з Лісниковим? На жаль, ми не встигли з ним нормально поспілкуватися. Він коментував моїх постав, ми з ним встигли обмінятися деякими там думками. І буквально через місяць його вбили. І ми не встигли з ним досить близько познайомитися. Я думаю, що сьогодні ця людина була би дуже великим ресурсом для нашої боротьби. Ну, він зробив те, що він міг, і він віддав своє життя за те, щоб ми не забули про це. І щоб ми його справу, його думки довели до кінця, я думаю. І покарали його котів. Починаючи з України, весь ланцюжок, і закінчуючи тим, хто дав на це наказ в Росії.
дожили до маразма, не могла своей ситуации. Работаю тренером в Vivan Sport. Это спорт среди незрячих, слабовидящих. Нас пригласили на международный турнир в Польшу. Мы поехали, стали чемпионами. Приехали домой, вместо поздравления от нашего начальства, услышали, что мы не можем представлять страну Украину и город. Мы должны от кого-то на это получить разрешение. Меня ввели в стопор. Я как тренер была в шоке. А кого и кем мы должны быть представлены? Мало того, приезжие нас заставили написать за свой счет, мы на такие турниры едем, это за свои деньги от родителей. Ну, слухайте, ну, Радянський Союз. Людина писала, що в цьому, як його, Вінницькому якомусь виші, державному, здається, університеті, приїжджали коли Peace Corps, це відома дуже американська благодійна компанія, то вони там їх приймали, все, а потім, коли щось хотіли далі люди співпрацювати, студенти, там інші з цією організацією, дуже-дуже відомо. Ректор сказав, що нам нема чого агентів ЦРУ сюди, і це в 16-му році. Два роки вже війна з Росії. То, ну, розумієте, цього лайна радянського в Україні стільки, що просто кошмар. Їх треба просто позбавити впливу на суспільство. Хай йдуть, працюють. Ну, він не може бути ректором, така людина. Він повинен йти або на пенсію, або, якщо йому вистачить, або ну, в час приватний сектор. Там хай собі розказує все, що хоче. Тільки через Гаагський трибунал. Пан Юрій, не існує ніякого Гаагського трибуналу. Є International Court of Justice. Гаазі. Ніякого трибуналу не буде. Гаагським трибуналом повинен стати перший національний український конгрес. Що за конгрес? Знайдіть сторінку під назвою «Перший національний український конгрес» і там прочитаєте, що за конгрес. Револьвація гривні до 5 гривень за 1 долар. Це, до речі, можливо. Це дуже можливо. Ну, просто при цьому частину грошових мас треба буде знищувати. Ну, цим займається Центробанк. Це все робиться. Шостий великий збір відбувся в грудні 40-го року. Пан Балахін, я, ну, мені лекції тут читати не треба, добре. Я не казав не про який шостий великий збір, я казав про третій надзвичайний великий збір ОУН-Б, який відбувся в 43-му році, здається, влітку. Саме натуральний українець з духом гетьмана Сагайдачного. Ну, не знаю до духу гетьмана Сагайдачного, але я думаю, що з маленького ми можемо почати і дойти до великого. Я впевнений. Я вірю в це. Просто треба називати речі своїми іменами, треба уважно одне до одного ставитися. Я одразу закладаю правильність організації. Просто зараз Конгрес дуже велико забирає, якби ресурсів. Я одразу сказав, що організація на самофінансуванні, тобто ми будемо сплачувати членські внески, і 20% цих внесків іде на благодійність, у нас буде фонд, і у нас будуть люди, жінки в складі якогось легіону або закордонного, або територіального українського УПА. З особливими позначками, і військова форма, і звання, і все як положено. І ці люди будуть займатися благодійністю. У нас буде благодійний фонд, 20% від наших членських внесків іде туди. Потім 20% іде наш власну кредитну спілку, яка в тому, що члени організації, коли у них будуть якісь фінансові труднощі, то місцевий провід може виділяти їм позику безвідсотково з цього фонду.
тобто фонд взаємодопомоги членів організації. І вже 60% те, що залишається, це для функційності організації, для роботи розвідки, таємної екзекюції і всього іншого. Якщо ми будемо робити все правильно, якщо ми будемо розуміти, що український націоналіст – це насамперед вічлива, культурна, шляхетна людина, це людина ідеї, а людина ідеї, вона не переможна. Розумієте? Це не людина, що вони домовилися, да, що вони отак щось подербанять. Це не люди ідеї, це брехуни, це боягузи. Їх тримає лише бажання наживи разом. Якщо цю наживу їм перекрити, це їх спілка розвалиться. Бо їх нічого не об'єднує більше. Розуміли? Ідейні люди сильніші за них, вони можуть це зробити. Але в тому стані, в якому українське суспільство зараз, чисто технократично, ідейно і за навичками своїми, це просто жахливий стан. І тому треба деякий час витратити на навчання, на розуміння своїх сил, навіть своїх можливостей, на організацію, на демонстрацію абсолютно нових методів. Мені дуже вражали Збройні Сили Сполучених Штатів, як в них поставлена секретність навіть. Я так дивувався, ну, що багато речей вони не роблять секретними, які я точно знаю, що в нашому суспільстві, цьому пострадянському, там вже муха б не пролетіла. А вони просто там здоровий глузд. Вони кажуть, так це розвідка все одно з'ясує. Нема сенсу на це витрачати ресурси і енергію. А от там, де їм вже складно, там ми вже зробимо ще складніше. Отак. От. Тобто, розумієте, ці багато нових, все це треба сидіти, навчатися. Ну, будемо це все робити. І ми, тоді ми переможемо. Ми переможемо. Це залежить від нас. Якщо ми хочемо, ми переможемо. Якщо ми не переможемо, значить, ми недостатньо цього хотіли. Так, ладно, я дивлюсь, що люди вже спати хочуть і все таке. Так, у вас є сім'я? Так, у мене є сім'я. І про конгрес я сказав, де знайти. Що я скажу про пенсію 1400 гривень? Ну це, ну я думаю, раби, євреї в Єгипті жили краще, ніж ви, бо там цікавий історичний факт є, що коли вони робили Passover, коли за Мойсеєм вони пішли, да, вони у своїх хазяїв позичали золотий посуд. Ну, що вони сказали на свято, там щось готувати, і їм хазяєва, їхні єгиптяни, дали посуд золотий. І якась арабська ліга зараз порахувала, скільки там золота, і з відсотками якийсь встречний іск зробили там. Бо там ізраїльтяні якийсь проти арабів іск робили. Араби, що ви золотішко прихопили тоді з Єгипту, як виходили, повертайте. От, я думаю, що вони жили краще за вас матеріально. Навіть не сумніваюся в цьому. Конгрес відбудеться в кінці травня. Подавайте заявки. Так, на сторінці конгресу, перший національний український конгрес, сторінці Фейсбуці, є вся інформація. Там лише два пости і два відео. Можна спокійно знайти час, розібратися. І там є адреса електронної пошти, куди подавати заявку. Ще є місця, але вже потрошку все доходить до фіналу. До фіналу. І я повторюю організаціям, хто в кого є зацікавленість, повторюю, ні за ким бігати не будемо. По три рази я вже сказав всім, двері відчинені для всіх, окрім, і я перечислив, кому не можна. Да? От. І ми ще запросимо десь людей. Я зараз вийду з бану на своїй головній сторінці, і я відкрию тему, де люди зможуть робити пропозиції, кого запросити варто на конгрес. Ми будемо запрошувати таких людей, як Степан Хмара, наприклад, да, Левко Лук'яненко обов'язково будемо запрошувати, Ліну Костенко спробуємо запросити. І ми будемо дуже поважних людей запрошувати як гостей, але вони, всі, хто громадяни України, мають право голосу на цьому конгресі. От. І я думаю, що конгрес ще 4 тижні і все буде заповнено. І все буде заповнено. А хто не захотів, хто там буде колупатися в носі і думати, ой, а який він національний, скликає якийсь Ташбаєв, да? А що це за українське прізвище? Все. Якщо у людини такі зашорені починаються, ну, діла, то може йому і справді не треба на той конгрес їхати.
Бо це, ну, люди збираються для того, щоб зробити Україну сучасною, а не колупатися в носі, як це вже скільки років відбувається. Так що ніхто ні за ким бігати не буде. Запропонували, я сказав, Конгрес – лакмусова бумажка. Бо Конгрес пропонує реальну дію, навіть ризик для здоров'я та життя. Розумієте? І ті, хто кричать, яка окупація, які ми герої, і зброя начищена, а коли починається дія, їх щось не видно, то, ну, лакмусова бумажка, вона все показує. А секретна діяльність, повинні знати, тільки перевірені люди можуть продатися. Пані Любов Красавіна, ви що думаєте, що перший день в бізнесі спецоперації чи що? Добре, я дякую вам за лікбез. Але я трошки знаю, що я роблю, повірте мені. Ті люди, які казали, Паша Дальнобой, да? З кабини траку, який казав, що я організовував революцію, ця людина просто моїх організаційних здібностей не знає, бо я, правда, нічого там не організовував. Я організовую, ви побачите. Все буде нормально. Так, добре, я відповів, ну, я думаю, що практично на всі запитання. Їх тут дуже багато, боже, боже, скільки ви мене запитували, я вибачаю, що так довго. Діти – наше майбутнє, зроби ефір на цю тему, будь ласка. Ну, дітям передавати державу, і діти далі поведуть цю державу або до величі, або, ну, самі знаєте, що, те, що ви сьогодні бачите. Тому це надзвичайно важливо, я дітей вчу, поважайте батьків. Але коли батьки починають вас вчити, як треба жити, посилайте їх на 3 літери. Так що, батьки, на мене не ображайтесь, але вам поки що нема чому їх навчити, що справді їм допоможе. О. І зробити глоток кави. Та ні, вона вже остила, але я зараз поїду і буду їсти і пити каву. Да. Так, Романова вже послали в Чехію. Пан Андрій, заспокойтеся, не починайте ви. Вас вже Чехію послали. Ну, добре, що не кудись ще далі. Так, листівки, будь ласка, да, розповсюджуйте. Є декілька, ну, дизайнів, які якби прийняті до користування. Якщо фінансово нема можливості, ще якась допомога. Ну, розповсюдження ідеї, розповсюдження листівок, розмова з людьми на тему Конгресу. Розмова з людьми, щоб вони розуміли, що це не якась чергова, як то кажуть, конференція. Знаєте, що таке конференція? Зібралися, каву попили, всі порозказували, кожен погизувався, який він розумний, роз'їхалися і наслідки ніяких. Розумієте? Ні, це не те. Ми хочемо зробити хоч якийсь легальний шлях для справжньої боротьби. Для того, щоб з злочинцями розмовляти мовою, яка їм зрозуміла. Мовою сили. Для цього треба Конгрес. Також Конгрес ще робить паралельно декілька важливих, якби, моментів. І на самий останній за важливістю це буде спроба обрати єдиного народного кандидата в президенти. Але це залежить від того, скільки заявок поступить. Нам треба спланувати, але на це час виділено. На це виділено чимало часу на протязі цих 3 діб праці Конгресу, тому я сподівався, що якісь громадські та політичні організації будуть представляти своїх кандидатів. Двері, повторюю, відкриті. Все для цього практично готове. Треба просто зараз зрозуміти, що це є шанс, щоб вся країна дізналася про вашого кандидата, який переможе, наприклад, під час всіх дебатів. І за ним стане Конгрес, за ним повинні стати всі, хто навіть інших кандидатів привозив. І в нас є майже рік для того, щоб зібрати кошти, розкрутити цю агітаційну роботу, послати агітаторів прямо спілкуватися, не просто білборди якісь, да, а люди живі, які підуть по районам, по селам, будуть спілкуватися і доносити не просто про цю людину. Ми не будемо обговорювати, яка ця людина прекрасна і яка вона необхідна. Ми будемо говорити про план за цією людиною.
ми будемо говорити про команду за цією людиною. І це є самим гарним шансом, бо олігархи вам не дозволять, якщо ви просто спробуєте на цю карусельку впригнути, а на карусельки сидять, да, там, Юля, Порох, хто там ще, там всі етнічні ці, да, Розеншмозен, хто вони там такі, і все таке інше, да, і ця карусель її розкручена, вона крутиться. І ви, якщо хочете на ходу на цю карусель пригнути, то я думаю, що якимсь Оленем або якимсь там віслюком вам так по голові дасть, що вам більше не захочеться на неї прийти. Розуміла? А коли буде рішення Конгресу і коли буде єдиний кандидат, якого з 8 там або з 12 обирали, вислуховували і люди голосували, і він дійшов до фіналу, він оголошується єдиним народним кандидатом президента України. І тоді ми всі починаємо працювати на те, щоб ця людина потрапила до самого вищого ешелону влади. Такий шанс може мати організація, яка навіть не така вже і чисельна, розумієте, і в якій нема таких великих фінансів. Саме так відбувається демократичний процес. Це не демократія, коли президентом може стати тільки людина, за якою стоять мільярди доларів. Це не демократія. Розуміло? От я пропоную саме цей шлях. Для багатьох людей це не зрозуміло. Вони не розуміють, як простий там якийсь мастер, або електрик, або якась врач, да, або вчитель можуть піти і стати президентом. Ну, ми Зеленського можемо подивитися, да, як там вчитель простий стає президентом. Да? Це ми можемо помріяти. А от коли Дія, тут у нас ступор. Як це так? Не Юля, не Порох, не той, ви що? Таке хіба може бути? Розумієте, ця зашореність? Позбавляйтесь, і це ваш шанс. Часи, годинник тікає. 24 травня о 8 годині ранку в одній з центральноєвропейських країн почнеться урочиста церемонія відкриття першого національного українського конгресу. Я на місці тих, хто про це задумується, задумався трошки більше і вже почав би готуватися до цього. Дякую вам за увагу. Мені треба їхати працювати, вам треба відпочивати. Я дякую, що ви були зі мною. Дякую тих, хто витримав ці години цього етеру. Але було про що порозмовляти. Сподіваюсь, було цікаво. І до наступної зустрічі. І через декілька днів моя головна сторінка буде розбанена. І ми вийдемо трошки на навіть більший інформаційний рівень. І будемо вже більш конкретно готуватися до проведення конгресу. Дякую і гарної вам ночі.